Спасибо за аплодисменты, друзья. В эфире очередной выпуск программы «Черное зеркало». В студии ведущая программы Евгений Киселев. Мне, как всегда, помогает мой коллега Алексей Лихман. Здесь у нас собрались политики, политологи, политтехнологи, журналисты. Сегодня мы, как всегда, будем говорить о главных событиях минувшей недели. Оно, собственно говоря, было одно. Неделя получилась драматической, потому что, по сути дела, самый серьезный, самый значительный политический кризис произошел в Украине за все постмайданное время, вызванный отставкой, точнее заявлением об отставке министра экономики Айвараса Абрамовичуса и всеми событиями, которые за этим последовали. Вот вы знаете, мы всегда задаем какой-то вопрос, устраиваем голосование на нашем сайте, и вчера еще до того момента, как по телевизору стали заявлять о своем возвращении в кабинет министров блудные министры, мы повесили вопрос такого содержания: что выведет Украину из политического кризиса? Смена правительства, досрочные выборы Рады, массовые протесты, давление Запада. Ну, наверное, кто-то решил уже после вчерашнего, что кризис миновал. Я думаю, что и в студии сегодня есть сторонники такой точки зрения. А некоторые, наверное, думают, что все еще не так однозначно. В общем, в некотором смысле здесь у нас повестка дня. Возможно ли смена правительства? И что мы понимаем перед загрузкой, перезагрузкой правительства? Возможно ли досрочные выборы в Рады? Хорошо это или плохо? Возможен ли общественный протест? И какую роль может сыграть позиция Запада? Вот как вы думаете, кстати, какой вариант при голосовании получил поддержку наибольшего числа наших зрителей? Смена правительства. Выборы. Смена правительства? Выборы. Выборы. Массовые протесты. Массовые протесты? Нет, смена правительства. Смена правительства. Смена правительства, вы думаете? А почему вы так думаете, Борислав? Вот так хочется. Ну, понимаете, на самом деле, когда существует кризис, по-другому, если у человека есть аппендицит, то даже если он будет смоктать самые вкусные леденцы, аппендицит не пройдет. Нужно вырезать. Поэтому тут может смена правительства действительно реально помочь. А иначе мы будем рассматривать и дальше, как агония происходит в государстве, и говорит, почему леденцы не помогают от аппендицита. Всех будет удивлять, но не поможет. Надо резать, не дожидаясь перитонита. Там у нас еще одна скамейка. У вас есть какие-нибудь варианты? Да, у нас есть эксперты. Там политологи, у нас отдельные тесные группы сидят и политтехнологи. Тарас. Ну, скорее всего, люди будут думать, что смена правительства и досрочные выборы. Ну, по голосованиям, судя по тому, как настроение общества. Но а вы сами что думаете? Если говорить, ну, знаете, мы смотрим на Запад и смотрим на западных политиков и думаем, что они всегда были такими, воспитанными, боролись с коррупциями и так далее. В действительности Запад прошел очень длинную историю и массовых протестов, и давления, в первую очередь, общества. Без давления общества не обязательно массовых протестов. Политики не воспитаются. Ну, это показывает история. Проблема в том, что западные политики такими были лет, наверное, 100 или 200 назад. Мы доживем до трансформации наших политиков. Я изучал историю, где-то еще коррупция еще была и в Америке, где-то в 80-х, 70-х годах. Все активно процветало, так как у нас. То есть хотя бы на пенсию у нас есть шанс увидеть что-то новое. На пенсию, да. У нас на пенсию, да. Спасибо. Сергей Гайдай. Я прошу прощения, вот политтехнолог. От политолога к политтехнологу, к Сергею Гайдаю. Ну, скажем так, про политтехнолога. Все-таки здесь на передаче не хочу быть политтехнологом, потому что очень часто есть мнение, что политтехнолог – это не гражданин. Я буду все-таки как гражданин выступать. Но, тем не менее, политтехнология дает мне право быть в чем-то осведомленным. Вот до того, как Борислав Береза сказал про смену правительства, про аппендицит, большинство выбрало массовые протесты. Объясню. Смена правительства, досрочные выборы и давление Запада никогда в опыте наших граждан ничего не давало. А вот массовые протесты порой приводили к серьезной перетруске страны, поэтому это действенный метод для всех. Но после того, как Борислав объяснил, в чем, где беда, да, смена правительства, большинство проголосует за смену правительства. А вот теперь посмотрите, как проголосовали на самом деле. Пожалуйста, цифры в студию. Видали? Я была права. Меньше всего за массовый протест. Как объяснить это?
Потому что это же говорит о выходе из кризиса. Теперь, пожалуйста, объясните, почему ваш прогноз не сбылся. Евгений, мы говорим о политическом кризисе, а не о том, что поможет Украине. Евгений, я думал, что голосовать начнут вот сейчас. А учитывая, что у вас уже было голосование, ну, объяснить просто. Очень высокая цена. У массовых протестов очень высокая цена. Ну, хорошо. Насправді масові протести, вони можуть викликати якусь дію. Ну, наприклад, у зв'язку з масовими протестами уряд може піти у відставку. І, до речі, масові протести зазвичай породжують політичну кризу, а не знаходять вихід з неї. А вже вихід з політичної кризи – це або через вибори, або дійсно через зміну уряду. І тому українські громадяни, оце голосування мені показало, що вони стали ще більш політично зрілими і більш політично освіченими. Правильно вони думають. Або вибори, або зміна уряду. Ну, хорошо. Ну, я переконаний, що, на жаль, нинішній склад парламенту, він не відповідає потребам суспільства. І парламент живе своїм життям, люди живуть своїм життям, і люди це розуміють. Тому дострокові перевибори – це, ну, найбільш реальний сьогодні шанс виходу з політичної кризи. А те, що уряд має бути відправлений у відставку, це вже всі розуміють. І це мало статися вже давно. І чим швидше це відбудеться, тим краще для країни. І для опозиційного блоку. Опозиційний блок і частина України. Я взагалі не перебільшував ті події, як ви наголосили, що відбулася на цьому тижні. Є міністр економіки в країні, де протягом року, напевно, суспільство не побачило яких зрушень по питаннях економіки. Водночас міністр був відповідальний, в тому числі, за прийняття державного оборонного замовлення, яке фактично провалене сьогодні в країні. І напередодні звіти уряду на 16 лютого, який заплановано, розуміючи, що отримує потужну критику по відношенню до того, що він підвів інститут, який має найвищий рівень підтримки в суспільстві Збройні сили України. Він отримає відповідну критику. Він вирішив іти в політичний проєкт, як це завжди робиться. Ми бачимо багато сьогодні емігрантів, які отримали українське громадянство. Міністр на самом деле мріють захопити владу відповідно. Ми бачимо, що вже створені відповідні організації. А чого ви смієтеся? Ви себе маєте на увазі? Ви тільки об'ясніть тоді, чому президент йому предложив остатися. Ви, кстати, у нас представитель фракції блока Петра Порошенка. Дві години президент... Дві години президент пропонував залишитися Айвороса, а водночас, як тільки Айворос звідти вийшов, він сказав, що він вже виніс картини зі свого приміщення і залишатися він не може. Він не прийшов на фракцію, захворів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вся команда сфотографувалася і пішла з уряду. Сьогодні нема кому навіть вносити на Кабмін ті постанови, ті нормативно-правові документи, які має вносити Міністерство економіки. Все, чим закінчився так звана політична криза, вона вилилась виключно в те, що були звинувачення по відношенню окремих депутатів, навіть не лунало термін корупція, по відношенню до лобіювання призначень на якісь підприємства, які знаходяться в складі Міністерства економіки. Але, шановний пан міністр, напевно, не пам'ятає чи не знає, що будь-яке призначення сьогодні в його міністерстві робиться на конкурсних засадах. В конкурсній комісії щонайменше 7 осіб, які призначаються згідно положення, яке затверджується міністром економіки і призначаються експерти. Іван, все це звучить, як будто міністр розіграв якусь спецоперацію. Це логічно витікає з ваших же слів. Наша країна сьогодні... Ви подивіться, скільки грошей було вкинуто сьогодні на піар-кампанію цієї так званої події, яка сьогодні просто зруйнувала єдність коаліції, яка підставила під сумнів політичну стабільність України. Я, если честно, не знаю, сколько денег, просветите нас, пожалуйста, сколько было вброшено денег на раскрутку вот этой ситуации. Я не могу ее раскручивать. Вы хотите сказать, что это пиар-акция, да? Я вважаю, що це виключно піар-акція. Я вважаю, що у нас були міністри, наприклад, міністр Півоварський, який зробив набагато більше реформ Міністерства інфраструктури. Принаймні, почалася корпоратизація «Укрзалізниці». Принаймні, були дійсно звільнені ті особи, які крали роками. І він зробив досить цікаву з піар-точки зору заяву. Він сказав, що йому не вистачає заробітної плати. Водночас ця новина не поширювалася з такою швидкістю, як поширилась новина Айвроса Абрамовича, коли він пішов на прес-конференцію замість того, щоб працювати на засіданні уряду. Ну, просто після відставки Півоварського 7 міністрів, 7 послів і писали відкрите письмо. Ми бачили порожнє крісло на засіданні уряду. Він навіть не послав виконуючого обов'язку, щоб працювати. Ситуація розняться, розумієте, тим, що... Леш, Іван не слышит. Іван, ви посидіть там все-таки. Давайте ми з вами будемо в режимі діалогу.
а не вот так вот, да, что вы взяли слово и не слушая ни меня, ни Алексея, значит, ну, говорите просто, все, что я просто хотите. Не погоджуюсь с тем, что это главная подія, яка трапилась в державі. Когда я вам задаю вопрос, вы на меня не реагируете. Я слухаю вас уважно. Нет, вы сейчас пока посидите, помолчите чуть-чуть, а я вот Ксении дам слово, пожалуйста. Це ж політичне ток-шоу. Дякую. Оскільки я безпосередньо працювала весь цей час з Айверсом Абрамавичем, можу сказати, що я оцінюю його як дійсно дуже класного реформатора, і він дійсно був драйвером реформ в уряді. А що він реформував? І не напрасно і прем'єр, і президент просять його залишитись. Безпосередньо кожен раз саме він координував дуже багато реформ, які провели, до речі, і Півоварський, і Павленка. Це була командна робота. Я сама брала участь в цьому, тому що це були питання дерегуляції. Конкретно називаю, шановні колеги, в напрямку дерегуляції, що було зроблено. Скасовані ліцензії, це дуже просто. Ні, не тільки скасовані ліцензії. По-перше, була проведена дерегуляція в портах. І якщо ви зараз скажете, це ж Півоварський, да, в портах, то я вам скажу, що ні, не тільки Півоварський, хоча його роль так само висока. А що конкретно в портах було зроблено? Було скасовано купа сертифікатів, дозвілів і процедур, які треба було проходити, привозячи відповідні там вантажі. І сьогодні таке судно заходить, йому вже не треба готівку, вибачте, вести, комусь на лапу давати. Він швидко і ефективно може отримати відповідні послуги. І це сьогодні вже почало працювати. А чого ж тоді на Одеській митниці в грудні місяць план навіть не виконаний було? Не плутайте, будь ласка, митницю і безпосереднього обслуговування того чи іншого корабля. Якщо там все так гарно. Скоротили, і про це бізнес говорить. Крім цього, була скасована купа різноманітних сертифікатів, які, наприклад, в сільському господарстві були. От приводжу приклад. От про це ми трошки далі поговоримо. А що не скасовано, а створено? Скасовано, скасовано, я зрозумів. А от тут починається світоглядна дискусія. Ви говорите, ідуть реформи, не йдуть реформи, але вас не цікавить, ідуть вони чи ні. Ви просто по-іншому дивитесь на економіку і реформи. Ви хочете одне, а уряд, можливо, хоче інше. І замість того, щоб плювати один в одного, краще було б провести дискусію змістовну. А я, між іншим, хочу сказати... Одну секундочку. Ксения, извините, ради бога. Теперь я вот тут хотел бы, Иван, вернуться к тому, что, о чем вы говорили. Во-первых, значит, если вы говорите, что это пиар-акция, то возникает вопрос, чья пиар-акция, кто за ней стоит. Если вы говорите о деньгах, то говорите о суммах. И говорите о том, кто платит. Алексей, секундочку, другой вопрос. Вы считаете, что послы... США, Евросоюза, еще нескольких отдельно взятых европейских стран, я имею в виду Евросоюза в целом, Тамбинского, семи стран-членов G7, они повелись на этот пиар? Или, условно говоря, госпожа Лагард, которая на пресс-конференции вчера выразила озабоченность, она там тоже, говорит, повелась на этот пиар, и ее просто обманули, сказали, что там замечательный министр, она просто не знает, что министр никчемушный. Если посмотреть биографию Айверса Абрамавича, он работал в инвестиционной компании. В Украине инвестиционные компании ничего не створювали, они переважно что-то скупали, а потом... Мы же не говорим о его послужном списке в частном секторе. Мы говорим о том, вот, чего он добился... Так я вот поясню, звідки заяви, звідки... враження того, що це єдина людина, яка працювала. А як інвестиційний банкір, Айверс Абрамавич дуже спритно вміє робити презентації. Він, напевно, володіє іноземною мовою, можливо, англійською. Безумовно, саме та людина їздила в Давос і представляла Україну. Безумовно, він робив презентації певних реформ. Але що робилось насправді? Ви знаєте, от в парламенті є низка законів, які вимагають прийняття відповідних нормативно-правових підзаконних актів саме на Кабінеті міністрів. Саме Міністерство економіки по окремих питаннях мало би вносити відповідні порядки, які б врегульовували ті закони, які прийняті. Я можу вам доповісти, що, наприклад, за ініціативою Комітету з питань національної безпеки і оборони був прийнятий закон щодо звільнення складових товарів оборонного призначення від мита та ПДВ. Цей закон вимагає окремого порядку, який мав би бути ухвалений на Кабінеті міністрів. Цей закон був прийнятий в квітні місяці. Протягом цього періоду часу відповідний порядок не був напрацьований фахівцями Міністерства економіки. Ми напрацювали його самі, тому що цей закон
сьогодні конче потрібен підприємствам України «Укроборонпрому». Але до сьогодні, цей порядок, ця постанова не була внесена. І це я... Івана, але ж він вас задовольняв до моменту його заяви. Жодної заяви, дії фракція блоку Порошенка не робила по його звільненню. А тільки тоді, коли він звинуватив фракцію в корупційних діях і в тиску, ви зараз його звинувачуєте. Де ви були протягом цього року? Де ви були рік тому назад, коли ми казали, не можна заробітчан пускати в уряд? Вони не будуть працювати на Україну. Не можна людей, які нічого не створювали, брати в уряд, які не знають, що таке країна. А зараз ви їх критикуєте. Хочу поддержать представителя БПП и в то же время вернуть его на землю. С одной стороны, я хочу напомнить про систему Прозора. Но говорить, что это лавры Абрамовича не стоит. Это сделал Макс Нефедов и команда, которая пришла с ним. Это действительно хорошие специалисты. Это отличные ребята, которые Макс смогли Нефедов, это заместитель, сделать. Заместитель, да. Поэтому Абрамовичу, лавры могут уйти руководителю, я не спорю. Но я знаю, кто делал, кто толкал, кто идеолог и кто сильно сделал. И, кстати, Макс Нефедов подал в отставку сразу вслед. Он человек команды. Абсолютно. Он человек команды. Теперь дальше. Так само, как и Юля Ковалев. Но с другой стороны, Евгений, да. Действительно, напоминает немножко постановочную сценку. Объясню почему. А кто постановщик? А сразу я вам сначала расскажу предысторию. Посмотрите, человек выходит, обвиняет представителя БПП. Я могу поспорить, что представитель БПП не белый и не пушистый. Но если ты в этом уверен, у тебя есть доказательства, и ты готов, иди в НАБУ, давай показания. Еще вместо этого... На фракцию прийти до повести. Какая фракция? Что на фракции можно решить? Там все только можно инсайды для Лещенко выкинуть, и все. Чего? Так вот. Вместо того, чтобы идти в НАБУ, он берет больничный. Третий день детективы НАБУ бегают за ним, как за капризной девочкой, и не могут от него получить информацию. Он болеет, но зато он может грипп, не ходить. Грипп в городе. Подождите, это не мешает Борислав, ему давать пресс-конференцию. Да? Ваня, подожди. Господин бывший министр. Не учись плохому у своих коллег. Так вот, теперь дальше. Ваня, не учись плохому, я же тебе говорю. Так ты же перевернул. Дальше. Слава, тебе в цьому никто не перевершит. Не надо. Он не идет на встречу. Хотя я считаю, что он должен первым идти в НАБУ, требовать очной ставки, и это должно происходить публично. Более того... Ну уж в понедельник произойдет. А может, не произойдет. А может, это вся красивая игра. Так чего хочу сказать? Что на самом деле... Чья игра? Меньше... Того же Айверса. Я не знаю, зачем ему это понадобится. Сам по себе играет или кто-то за ним стоит? Секундочку. Можно я закончу? Евгений, а теперь самое главное. Украина действительно устала от громких скандалов. Сегодня я разговаривал с Назаром Холодницким. И он тоже подтверждает, что пока не сядут первые 50 человек, ни один, ни пять, а хотя бы 50, Украина не удовлетворит свое желание справедливости. Отложенное желание, чтобы справедливость восторжествовала, могла начаться с Абрамовича. Он забыл, что согласно закону, если преступления происходили в министерстве при нем, и он о них не сообщил, не пошел в НАБУ, он является соучастником преступления. Увы, это правда. Он молчал почему-то до последнего времени. Мне это тоже непонятно. И теперь самое главное. Я считаю, что для НАБУ сейчас брошен вызов. Действительно вызов. Доверие общества к НАБУ будет либо подорвано, если не будет никакого результата, либо оправдано, если результат будет. Это самое главное. Так, как вы думаете, чем закончится? Я всех отличников вижу с поднятыми руками, которые хотят раньше других просто ответить. Просто хочу снять все питания. Я щойно на вашу передачу приехал из встречи с Айварасом Абрамовичем. А, вот так вот. Угу. Так. Это интересно. Он жив-здоров или он в гриппу? Я как раз про это хочу рассказать, чтобы снять все питания. Він сьогодні звернувся до МФО «Єврооптимісти», до якого я також належу, з тим, щоб ми зустрілися з ним і поговорили. В принципі, по таких первичних ознаках я не лікар, але можу сказати, що він, в принципі, в нормальному стані. Можливо, там трошки захворів на простуду, але це вже я не можу це сказати. Але єдине, що маю... А не говорив, чому на засіданні фракції БПП не пішов? Ні, ми на цю тему не говорили про БПП, нас цікавили інші речі. Чи планує він залишитися в уряді? І за яких умов? Він прийняв для себе однозначне рішення, що він піде.
І мені здається, що ні президент, ні прем'єр-міністр його в цьому не переконають. Принаймні, так мені здалося з цієї зустрічі. Ми сьогодні, між прочим, вийшли в большое інтерв'ю, де він говорить, що якщо буде новий состав Кабміни і прем'єр-міністром буде Наталія Єрейська, то він готов з нею працювати. Якщо в цьому уряді, я кажу про цей уряд, в цьому уряді він не залишається. Тепер в цьому уряді нинішнього состава. Відповідно до Конституції, якщо є відставка прем'єр-міністра, то весь уряд іде відставку. Вряд ли він для цього з вами зустрічався. Що предлагав? Нічого. Він хотів пояснити свою позицію. Нам він нічого не пропонував. Але я хотів би сказати про піар-акцію. Об'ясніть свою позицію. Тобто рідної фракції не потрібно, а зібрати європтимістів і просто об'ясніть їм позицію. Наскільки я розумію, що пана Абрамавичуса запрошували до уряду як технократа, і він не був, так би мовити, він ніколи не належав до партії блоку Петра Порошенка. Він був запропонований, очевидно, з адміністрації президента, як людина, яка може в економіці зробити якісь реформи. Я вам напомню, на самом деле, это мы с вами в ересь скатываемся, потому что, когда сформировалось правительство, все громко кричали, перебивают друг друга, нет никаких квот, у нас единое правительство. Абсолютно. Правда? Але що треба сказати з приводу піар-акцій? Що справжню піар-акцію ми побачили вчора, коли відбулося оце екстрене засідання уряду, на якому міністри 3 години обговорювали один одного залишитися, відкликати заяви, повернутися. І 4 міністри в результаті відкликали свої заяви. Іван, ми зараз обов'язково об этом поговоримо, і ви будете говорити. Давайте все-таки о вашій зустрічі сьогоднішній з Айваром Абрамовичем. Ви точно не говорили о предстоящих можливих перевиборах в Верховну Раду? Вы точно не говорили о том, что возможно создание какой-то новой партии, политической силы, которая пойдет на эти выборы? Мы на эту тему не говорили. Я належу до партии «Батьківщина». И я с «Батьківщиною» пришел до политики и планую свое политическое будущее. Я все-таки не могу понять и уловить суть. Зачем он с вами встречался? Он с нами встретился, как с прогрессивными народными депутатами, на яких, очевидно, покладає він надію про те, що ми здатні підтримувати реформи і їх провадити. І він хотів нам сказати... А скільки вас, напомніте, єврооптимістів? 27. 27. Ну, як-то маловато для продвіження реформи. Скажіть, а от все-таки не як єврооптимісти, хочу вас спросити, а як представителі партії «Батьківщини» і відповідної фракції в парламенті, у вас є рішення відносно вашого голосування, якщо встане вопрос о довірі правительству і його заміні? Рішення є. Сьогодні відбулася, до речі, Рада коаліції, це теж важливо. Тема, про яку треба сказати, де були представники 4 фракцій – БПП, Народного фронту, Самопомочі і Батьківщини. Так от, 2 фракції з 4, це Батьківщина і Самопоміч, чітко заявили, що вони не бачать можливості для подальшої роботи з діючим урядом і з прем'єр-міністром Яценюком. Це було сказано після цієї зустрічі заступником голови нашої фракції Сергієм Соболєвим. Тобто на практиці ми будемо... відставки правительства з високою долею вероятності. Батьківщина підписала... Всі члени «Батьківщини», включно з Надією Савченко, яка знаходиться у в'язниці в Росії, вона направила лист, де підписала підписний лист про ініціативу відставки всього Кабінету міністрів, включно з прем'єр-міністром Яценюком. Іван, Євгеній, звідти, маленьке уточнення, а ви вийдете з коаліції, якщо цього не случиться? Ілі останетесь з коаліції, але просто не будете делегувати до своїх членів? Ми дочекаємося 16 лютого, коли відбудеться звіт Кабінету міністрів. Після цього, після звіту Кабінету міністрів, логічно буде питання... Варіант виходу «Батьківщини» з коаліції розглядається? Ми це будемо обговорювати на фракції. Я не можу виключати ніяких наших кроків. Це буде все залежати від того... Іван, я не вірю, що ви ще об этом не говорили. «Батьківщина» скоріше близька к виходу з коаліції или к тому, що вона останеться, але не буде делегувати в Кабмін своїх членів? «Батьківщина» близька до того, що цей уряд буде відправлений в відставку, і коаліція сформує новий уряд. Ось до цього ми близькі. Ви в цій коаліції будете скоріше, або ні? Я вважаю, що цей уряд може далі працювати тільки за однієї умови, якщо парламент більшістю голосів надасть йому вотум довіри. Не тільки ми будемо голосувати за вотум недовіри, але мусить відбутися вотум довіри уряду. І от якщо цей парламент, цей уряд не має 226 голосів, як мінімум, в Верховній Раді, в сесійній залі, він має піти у відставку. І ще один момент дуже важливий. От що ми сьогодні почули, як меседж Арсенія Петровича Яценюка? Він сказав, ми всі разом прийшли, і ми всі разом нікуди не йдемо.
Ось це той меседж, який був після вчорашнього засідання, озвучений сьогодні у Верховній Раді. І мені здається, що це є найскладніша і найгірша річ, це є вирок і це є найбільша трагедія для нашої країни, що уряд, який провалив реалізацію програми діяльності, який провалив реалізацію коаліційної угоди, навіть не може набратися честі і сили для того, щоб сказати, ми кладемо заяву про відставку, і нехай коаліція сформулює новий уряд, який здатний буде реалізувати коаліційну угоду. Сейчас Татьяна, потом Иван. Пожалуйста, Татьяна. В країні склалася насправді патова ситуація, так, коли... Извините, ради Бога. Коли ті, хто хоче реальних змін, вони усунуті від можливості приймати якісні управлінські рішення. А ті, хто при владі, насправді ніяких змін і ніяких реформ не впровадять. Коли сьогодні доповідав Арсеній Петрович про те, що він буде боротися, в мене було постійно одне питання. З ким він буде боротися? Може, з народом України? Чи, може, з нами, народними депутатами, представниками народу України? І за що він буде боротися, і що він робив ці 2 роки, поки він є прем'єр-міністром? Це ключове питання, саме тому фракція «Самопоміч», яка вже просто стомилася слухати відверте маніпулювання фактами і відверто неправдиву інформацію, встала і, зробивши політичний крок, покинула залу пленарних засідань Верховної Ради. Просто в такий спосіб, проявивши своє ставлення до пана прем'єр-міністра і очолюваного ним цього складу уряду. Тому ми займаємо послідовну позицію про те, що цей уряд повинен піти у відставку, і дійсно це є погоджена позиція нашої фракції, про те, що на чолі з цим прем'єр-міністром уряд більше існувати не може. А говорят, що у самопомощі є аж 3 кандидата в прем'єр-міністри. Ви знаєте, я почула цю інформацію від журналістів в кулуарах Верховної Ради, була дуже здивована, тому що насправді самопоміч готова працювати в рамках Ради коаліції для того, щоб знайти погоджену всіма учасниками коаліції кандидатуру нового прем'єр-міністра, але це не може бути старий новый премьер-министр. Но я переадресую вопрос, который задавал Ивану вам. Что вы будете делать, если ничего не изменится? Останется Кабмин в том же составе с тем же очільником? Значит, в этом складе Кабинета министров представников партии и фракции «Самопомощь» не будет. Из коалиции? За руководство. А как это возможно? Извините, я уже вам задаю вопрос, Алексей. Ведь если не проголосует ни Батьковщина, ни «Самопомощь», как же правительство получит вотум доверия? За счет чего? Можно я расскажу? Да? А вони не будуть, а вони зманіпулюють і не поставлять на голосування. Слухайте, так, а почему? Можна я? Позуйте, так, да, пожалуйста. Шановні колеги, бо тут в нас так відбувається. Я шаную, значить, спочатку півгодини кожен виступаючий ганить уряд, потім надають представнику. Я ще не виступав. Я зрозумів. Ти бачиш, що після мене. Дивіться, колеги, ми спочатку збираємо вопроси. Дякую, я зрозумів. А ви у нас заталмачали. По-другому, колеги. Іван, ти вже сьогодні дуже багато розказати, Ігоре, молодець. Ви представитель Народного фронту. Представитель той політичної сили, яка привела Арсения Петровича во главу правительства. Разом с коллегами самопомощи и Батьковщины БПП. Все-таки он был номер первым на парламентских выборах, где ваша партия по партийным спискам показала самый высокий результат. Я стараюсь вам предоставить возможность говорить после всех. Чтобы все обвинения, которые в адрес Арсения Петровича, в адрес Народного фронта, в адрес правительства, в адрес ваших симпатиков прозвучат, чтобы вы имели возможность их отринуть. Дякую, Евгений. Отже, перша теза. Я вважаю, що вчора Арсеній Яценюк і ті міністри, 4, які написали заяву, зробили дуже важливий крок і дуже важливий меседж для українського парламенту. Насправді, оці всі розмови, що уряд розвалився, що його немає, Яценюк сам, ні. Сьогодні вийшли всі міністри, окрім Айвараса, окей. І Айвараса вчора 4 години переконували, на жаль, не переконали. Але всі інші міністри, до речі, від всіх партій, і Жданов від «Батьківщини» заявив, що він лишається в уряді, і від «Самопомочі» пан Павленко так само. Павленко не від «Самопомочі» Дозвольте, я скажу, я не перебував. Тетяна, вас. Але це представник, який був делегований «Самопомочі». Всі міністри від БПП, окрім Айвараса. Отже, уряд єдиний. І Яценюк сказав, ми прийшли разом, ми разом підемо, якщо для цього є в парламенті голоси. Друга річ. Він сказав, ми разом. Я постійно не перебуваю. Я постійно говорю в цьому залі. Маленьке уточнення. А чим ви їх так уговорили? Дуже просто. Я не був, я не член уряду, але Арсеній Яценюк не йшов
аргументи для цих урядовців. До речі, це не є урядовці від Народного фронту, які делеговані до парламенту. Це урядовці від різних політичних сил. Я думаю, що вам варто запросити цих людей сюди, вони би сказали, але це консолідована позиція. Ми приглашали і прийшли. Окей. А як ви думаєте, Арсеній Петрович, він тепер буде з довір'ям працювати з міністрами, які около 2 місяців, в общем-то, неліцеприятно відзивались? Дивіться, а нинішнім составі правительства, а тепер вдруг воспилали знову любов'ю. Я зрозумів. Я вважаю, що сьогодні були і вчора оголошення консолідована позиція уряду. Разом прийшли, разом підемо. Другий момент. Ще раз всім кажу тут присутніх по опозиціонерам. Є інструментарій. Дуже простий. Це 150 підписів. Чому після такої величезної критики цих підписів в парламенті немає? Дуже просто. Бо цих підписів немає в природі. Далі. 226 голосів. Вони є в парламенті. Всі розказують, їх немає. Тому нема такої дискусії. А є ще одна загроза. Знаєте, яка? Якщо хтось думає, що дуже легко змістити Яценюка, окей, доведіть це. Але, я кажу українському народу, є можливість на сьогоднішній день призначити нового міністра. Подождите, Борислав. Є можливість призначити нового міністра. Є під це 226 голосів. Це є на сьогоднішній день небезпека для країни, що ми можемо мати парламент без прем'єр-міністра. Ігор, третій момент. Наша політична сила. Дивіться, давайте так. Після цього мого виступу я так само кожного буду перебивати. От не дають сказати. Кожен хоче свою тезу довести. Зрада. Ми, зрада однозначно. Ми категорично проти нових виборів. Я про це постійно говорю, тому що це додаткові гроші. Раз. А ви бачили останнє опитування? До речі, хтось тут розказує про те, що велика недовіра до уряду. Ми ті цифри бачили. Така сама недовіра до президента, на жаль, і така сама недовіра до кожного з нас, парламентарів, і до парламенту. Цифри майже однакові. Тому той, хто думає, що в новому парламенті буде якісь нові обличчя, їх буде дуже багато, і цей новий парламент буде адекватніший і прогнозованіший, абсолютно ні. Там буде значно більше, на жаль, представників опозиційного блоку. Там буде більше популістів. Туди будуть тягнути проект «Наш край». Туди будуть тягнути партію «Відродження» Кернеса. І суспільство прокинеться і побачить народний парламент, фронт там буде, який абсолютно, напевно, неочікувано... Ігор, Народний фронт там буде. Народний фронт готовий іти на вибори. І я це запевняю. І ми на вибори підемо. І якщо хтось думає, що Народний фронт не попаде до парламенту, ми готові вас в цьому переконати. А скільки по вчорашнім даним у вас зараз? Я зараз розкажу по вчорашніх даних. Рік тому, якщо ви знаєте, всі опитування давали Народному фронту 5-7% підтримки. Ми отримали 22. Народний фронт – це 82 людини. Це люди, які, дійсно, ми взяли відповідальність за ситуацію в країні. І це головний меседж. Розумієте? Ми взяли від ситуацію, ми готові нести відповідальність. Остання теза, дивіться. Да, я хочу сказати, дуже поважаю пані Тетяну. Знаєте, мені дуже цікава позиція самопомочі. Вони свого міністра, і тут всі це знають, бо Павленко міністр самопомочі, направили до уряду і прийняли рішення його відкликати. Спочатку він казав, я знаю, подумаю, ні-ні, але все-таки вони його очевидно якісь нашли аргументи. І заставили, і він сказав, окей, я йду з уряду. Ви читали заяву самопомочі? Самопоміч сказала, Павленко отакий міністр. Найкращий міністр в уряді. Це чудовий міністр. Павленко вчора змінив свою позицію. Я не знаю, чому. Я буду працювати в уряді. Ви бачили заяву? Ігор, ми поняли мисль. Самопоміч сказала, це найгірший міністр. Це зрадник, це людина корумпована і так далі. Вибачте, це смішно. Спасибо, коли міністр слухається своєї партії, він хороший. А коли міністр давайте не слухається, він хороший. Євгеній, давайте у Тетяни спросимо, можливо, Павленко... Павленко вам об'яснив, як його так швидко говорити. Він же дійсно казав правду. Чого ви шпиняєте? Він сказав все правду. Попробуйте витащити з цього крісла Арсенія Петровича. Це неможливо. Він же тримає все з цими руками. Знайди 150 голосів в парламент. Призиваю всіх в порядку. Я хочу сказати, треба... Давайте зробимо так. Він відчитується перед парламентом. І ми побачимо, буде чи не буде 226 голосів. Під що? Я впевнений, що буде. Під що? Побачите? Під що?
А жодних в Конституції такої норми немає. Хто хоче, щоб був вотум довіри, такого немає. А совість така в Конституції є? Совість у кожного. Прошу минуту внимания, уважаемые зрители, а потом политики, политологи и прочие на табле украинской политической и политизированной общественности говорят, мы на черное зеркало ходить не хотим, потому что у вас в студии барда. И я в результате страдаю, потому что, смотрите, значит, я хотел, чтобы Татьяна отреагировала. Я сейчас отреагирую. На комментарии господина Гузя. Тут же вклинился Береза. Тут же, значит, вспомнил Андрей Ильенко, дорогой наш уважаемый, о том, что он еще слова не сказал. Тут же Ксения захотела свои 5 копеек вставить. И все хором, как в Миланской опере. Пожалуйста, по очереди. Дуже коротко. Очень коротко. Все-таки почему то он хороший, то он плохой. Это не конъюнктурно? Останньою краплею перебування представника фракції «Самопоміч» в цьому уряді стало голосування за бюджет і так звані зміни до податкового кодексу. Після цього в новому році ми прийняли фракційне і політичне рішення відкликати свого міністра, хоча ми дійсно вважаємо, що він є одним з найякісніших технократичних міністрів в цьому уряді. І про це свідчать ті реформи, які були проведені в сфері АПК. Але ми не могли більше мати свого представника в цьому уряді, який не користується підтримкою громадян, не користується довірою і в нас, як в парламентарів. Тому ми зробили заяву про те, що ми відкликаємо свого міністра з цього уряду. І міністр минулої п'ятниці подав відповідну заяву про відставку до парламенту, яка була навіть роздана нам цього тижня в пленарному залі, і ми повинні були за це проголосувати. Но вчера он передумал, вам объяснил, почему? Відбулося вчора? Вчора відбулося наступне. Уряд подумав, що хвіст може керувати собакою. Ну, розумієте, парламент і коаліція, і уряд зв'язані між собою. Це зрозуміло, вони зв'язані між собою поповиною. Це нормальна ідея, нормальна річ в представницькій демократії. Так от, вчора уряд вирішив зімітувати своє перезавантаження, аргументуючи те, що МВФ не дасть грошей, курс полетить і так далі, тому подібне, посли фактично зманіпулювали цими молодими хлопцями, які є професійними міністрами, але вони є недосвідченими політиками. Посли? Зманіпулювали фактично тими міністрами Пивоварським, Павленком, Квіташвілі, які фактично на сьогоднішній день є пушечним м'ясом. І їх осінню просто пустять в розхід через те, що вони дозволили собою Андрій Ільєнко ще не говорив взагалі. Дякую, пане Євген. Знаєте, я хотів би трошки от з такої точки зору прокоментувати все, що відбувається. Ви знаєте, дуже цікаво обговорювати цю безкінечну Санта-Барбару або якийсь серіал «Камікадзе», який там ніяк не, значить, постійно якийсь такий невмирущий «Камікадзе». Але насправді проблема вся полягає в тому, що я переконаний абсолютно, бо я постійно спілкуюся там з людьми на окрузі і не тільки, що для абсолютної більшості українських громадян це абсолютно не цікаво. Продовжується війна на Сході, продовжується російська агресія. Сьогодні найбільша кількість обстрілів за останні місяці, знов загиблі є. Економічна ситуація летить просто в прірву і абсолютно немає жодного навіть натяку на те, що якась системна дискусія, принаймні, я вже не кажу про план реальних дій ні в парламенті, ні в уряді, щодо того, щоб подолати, просто вийти з цієї катастрофи, принаймні намалювати, як з неї виходити. Ми бачимо безкінечні корупційні скандали, які завершуються максимум якимись там, він склав мандат, він пішов у відставку, але далі нічого не відбувається. Або навіть і цього не відбувається. Згадаємо, що оця історія з вчорашніми заявами міністра Абрамавичуса, це ж не перший корупційний скандал от такого масштабу в нинішньому уряді, в нинішній владі. Ми можемо згадати навіть той скандал, який був майже рік назад, який, до речі, теж дуже активно обговорювався в цій студії, коли були заяви голови Держфінінспекції Гордієнка про багатомільярдну корупцію. І так само, чим це завершилось, створили якусь там навіть не ТСК, а якусь групу тимчасову, робочу групу в парламенті, де, до речі, спочатку був Суховський, наш свободівець, керівник, потім його прибрали, от можу розказати ще пан Березак, і потім очолив. Розробили скільки відповідних конкретних фактів
щодо корупції. Де ці факти? Що далі відбувається? Прокуратура це все поховала. До речі, я хотів би... До речі, хочу сказати, що можна вважати це сьогодні. Я обов'язково зроблю на наступному тижні. Ми з колегами зробимо офіційне звернення в антикорупційне бюро. От по тим іще фактам. Хай антикорупційне бюро покаже свою ефективність і розслідує ті факти. І всі інші. Тепер хотів би сказати щодо цієї ситуації. Насправді, ви знаєте, от те, що говорять представники прем'єр-міністра, вони ж насправді це такий певний тролінг. А от ви всі проти уряду, а чого ж ви не зібрали 150 підписів, а чого ж ви не зібрали 226 голосів? Насправді, я можу сказати, що я підписався, всі свободі всі підписались, багато з тут присутніх теж підписалися. Але насправді в цьому тролінгу закладена певна навіть частина правди. Тому що треба набратися мужності сьогоднішній коаліції, тому що коаліція призначала цей уряд. І визнати, що цей уряд повністю провалив свою роботу. Не побоятися сказати, що ніяке не перезавантаження, ніякі не косметичні зміни, а повна відставка на чолі з прем'єр-міністром – це єдиний крок, який сьогодні може зробити коаліція і парламент загалом. А те, що немає для цього зараз 150 голосів і 226 голосів – це страх. Це боязнь політичної відповідальності, це боязнь за свої рейтинги. Я хочу сказати, я можу це говорити, тому що я дуже добре пам'ятаю літо 2014 року, коли в країні йшла активна фаза війни. І коли наш рейтинг свободи був тоді не дуже хороший, тому що ми пішли теж у владу тоді, взяли на себе відповідальність і так далі. Але ми тоді не стали ховатися за різними розповідями, за різними виправданнями. Ми тоді вийшли з коаліції, і в результаті відбулися дострокові парламентські вибори. І хочу сказати, що попри те, що «Свобода» тоді мала фракцію, зараз фракції немає, але ми не вважаємо, що це була помилка. Тому що сьогодні це все не можна було допустити, що зараз багато просто думають о своїй шкурі, не хочуть перевиборів, тому що той парламент, де було дві третини регіоналів і комуністів, точно не можна було залишати. Але зараз, товариство, є абсолютний глухий кут. Немає сьогодні, очевидно, будь ласка, якщо є політична здатність цього парламенту розрулити цю кризу, він може це зробити, але очевидно, що немає. І тоді ми маємо або просто країну всю ховати із-за політичних амбіцій, кількох, і страхів, в тому числі відповідальності. Тому що треба буде нарешті внести кримінальну, в тому числі, відповідальність за все те, що твориться. А інакше ми тоді просто маємо зробити певні кроки і розуміти, що є вихід цієї ситуації. Нема безвихідних ситуацій, є ситуації, коли вихід з якої комусь не подобається. Але цей вихід є. Пане, спасибо. Пожалуйста. Давайте попробуем, чтобы вы и Саша Боровик успели Вы тут сказали как раз про те, что вирусы всілякі и грипп, насправді, чи він може вразити. Насправді, Україна знову відзначилася в світі перша країна, де міністри подають заяви, потім відкликають. Прем'єр-міністр, ви пам'ятаєте, в тому уряді, де був я, прем'єр-міністр також робив публічну заяву про те, що він іде, а потім він знову повернувся. Насправді зародився вірус політичного грипу в Україні. І цей вірус політичного грипу, на превеликий жаль, має дуже серйозні ускладнення. Ці ускладнення стосуються всієї влади. Перш за все, це прем'єр-міністр, безумовно, який є абсолютно політично безвідповідальна особа і персона. Друге, на превеликий жаль, президент купився на таку риторику прем'єр-міністра. І за того, що вони дуже тісно спілкуються по ночах, а може, у нього вибори не напевно, було? Він заразився оцим політичним грипом від прем'єр-міністра. І на превеликий жаль, теперішня коаліція у Верховній Раді, вона давно страждає оцим політичним грипом. Ви пам'ятаєте, ви наводили приклад про те, що Гордієнко щось сказав. А насправді перша заява була моя, коли я був міністром охорони здоров'я і в цій студії, про те, що є смотрящі в уряді, про те, що кришує Арсеній Петрович цих смотрящих разом з Мартиненком. Хіба не так? Так. І що, забули дуже швидко? Зараз такий самий камінь, сказав пан, кинув в город блоку Петра Порошенка пан Абрамявичус, як міністр. І назвав прізвище Кононенка. Але насправді прем'єр-міністр, будучи красивим, класним маніпулятором, пораженим оцим політичним вірусом, відігрався на президенту. І насправді він використав чотирьох міністрів, він використав Абрамавича для того, щоб опустити по максимуму президента. І насправді відбувається дуже серйозна політична боротьба і ненависть, яка є усередині
між боротьбі з прем'єр-міністром і з президентом. Тому що президент боявся в свій час, що прем'єр стане його конкурентом на майбутніх виборах. Зараз такої боязні вже немає. Як може президент, зараз представник блоку президента, звинувачувати Абрамавичуса, що він йде в блок Саакашвілі, коли ваш же президент призначив Саакашвілі губернатором. Я просто не знаю. Давайте слідчу частину програми. Далі. Оце, а ви не йдете туди? Насправді, безумовно, що ні. У нас є нова політична сила, яка є відповідальна. Політична сила, яка має 400 депутатів після місцевих виборів, на відміну від Народного фронту, який побоявся. Називається Народний контроль. І ми про це теж говорили. Зараз давайте політичний піар Народного контролю. Не в тому справа. На превеликий жаль, 16-го числа, якби у нас був європейський прем'єр, а не псевдокамікадзе чи псевдокуля в лоб, який відзиває свою кулю в лоб, чи як будь-який інший, він сам би вийшов до українського парламенту і до українського народу, розуміючи, що рейтинг довіри 0 або 1%, і попросив парламент підтвердіть, шановні депутати, ви обираєте український уряд, підтвердіть мою легітимність, дайте можливість мені працювати. Натомість він далі через хворобу політичного грипу, якою він страждає, і так далі. Це може бути спосіб излічення від політичного грипу, безумовно, да? Народ України має дати. Вопрос, а довірі... Далі представник від Міністерства економіки, де працює, розказує про великі досягнення пана Абрамавичуса. Погодіть. Ви розказували. Далі, Олег, одну секунду. Інші всі розказують про якісь великі досягнення. Ви запитайте український народ про досягнення. Не все сразу. У нас зараз не останні хвилини програми. Досягнення у нас ще впереді багато часу. Саш, все-таки скажіть, пожалуйста, коротко, два питання, які всіх хвилюють. Все-таки хороший був міністр чи плохой? Потому что ведь вы же в свое время уходили от Фактически него страшно недовольны. Да. Да. И второй вопрос. А правда ли, что там какие-то шуры-муры между ним и Саакашвили? Айварес был одним из лучших министров, которых имел этот кабинет. Это не значит, что объективно он был хорошим министром. С моей точки зрения, он был непоследовательным министром. Его пригласили как технократа. Ему пришлось лавировать, он не мог понять, либо он в силе президента, либо он в политической силе премьер-министра. О его реформах можно говорить, но серьезных реформ не было. Если говорить о госзакупках, это была очень хорошая акция. Это сохранило государству много денег, но это не структуральная реформа. У нас остался государственный капитализм, и Айварес, в принципе, идеологически его поддерживал, потому что в своей идеологии реформатора он был достаточно осторожным и несмелым. Он не резал под кость. И тут он наступил на собственные грабли, потому что у нас 3500 предприятий, и в этих 3500 предприятий есть государственные какие-то мужья, которые их возглавляют. И вот здесь вот они все работают на государство. И Айварес, когда он сохранял эти предприятия и не пытался их приватизировать быстро, то он, в общем-то, открыл себя к той ситуации, что во всем мире государственные предприятия получают своих менеджеров через политические номинации. Саркози, его сын, стал руководить государственным предприятием в Париже. Это был политический процесс и политическое назначение. То же самое мы говорили об Одесском припортовом заводе, который один из директоров был по квоте Народного фронта. Здесь Кононенко, используя свою какую-то позицию руководителя фракции правящей партии, вступал в консультации и настаивал на том, что кто-то... Так работает государственный капитализм. И Айварес сделал очень мало и был очень непоследовательным в том, чтобы этот капитализм или эту систему... Так хороший или плохой? Он был лучше, чем многие другие. Но, скажем, если бы, как в игре, как в спорте делают... выбирают своих игроков и строят свою команду. Если бы я строил команду, я бы Айвареса бы не ставил министром экономики. Потому что Айварес не умеет бороться, он очень мягкий человек. Смотрите, что он должен Хорошо, был сделать. Хорошо, а Саакашвили хочет видеть его в своей команде? Я как этого не знаю. Саакашвили многие. Пока не строит команду. Но Айварес должен был быть здесь, он должен был быть на Шустере. Вы знаете, я бы очень хотел, чтобы выступал... здесь был и Кононенко... Да. И Айварес, да. И мы бы даже сюда полиграф бы притащили бы, да. Или полиграф, не все знаю. Правильно. Как... Все правильно. Айварес хворіє, він би не прийшов. Да.
Но Айварас нарушил, почему БПП на него сердится? Он вообще не ходит никуда. Почему БПП на него сердится, хотя его, по сути, привели как технократа, привела партия Порошенко? Нет, я с ним разговаривал однажды по телефону, приглашал его, он сказал, нет, я не приду ни за что. А он превратился быстро из технократа в ушлого политика? Вы это хотите сказать? Он не стал ушлым политиком, он вообще не стал политиком. Он не смог понять, как ему играть в эту игру. Но что он сделал как ошибку? Ведь ему, если действительно есть давление со стороны Кононенко, тебе нужно связаться с президентом, у тебя есть твой руководитель, это твой премьер-министр. Тебе нужно с ними обговорить эту ситуацию, чтобы она никогда не повторялась. А может быть, он много раз ее обговаривал и... Но это не то, что он сказал. Поговорим после рекламы. Это не то, что он сказал. Господа, в следующей части продолжим. Аплодисменты, дорогие гости. Мы продолжаем очередной выпуск «Черного зеркала». Саша Боровик не успел ответить на вторую часть моего вопроса. Да, прошу, что там с Саакашвили у Айвараса Абрамовичуса? Знаете, Саакашвили – это политик, которых я не вижу в Украине похожих. Потому что он будет разговаривать со всеми, невзирая на какие-то политические... Он ищет и акцентирует свое внимание не на разнице, а на том, в чем люди похожи. И у Саакашвили самого очень много вопросов к Айварасу. А тем не менее, если он чувствует, что позиция заслуживает внимания, заслуживает поддержки, он ее поддержит. Независимо от того, это Юлия Тимошенко или это кто-то еще... Саакашвили будет смотреть на это как политик и смотреть на это с точки зрения большой какой-то картины. И в данном случае я вас уверяю, что Айварасу никто не предлагал вступать ни в какой блок, которого не существует, а ни в какое-то движение, которое мы сейчас формируем. У Айвараса есть выбор, он может... Формируете движение? Нет, которое мы формируем. Движение, конечно, за противокоррупционное движение мы его формируем. Но у Айвараса есть выбор. Если он придет... У меня с ним могут быть какие-то различия, но это, в общем-то, все построено на плюрализме. Он может прийти, это не движение Саакашвили или еще кого-то. А если он решит работать с кем-то еще, мы будем с ним по-прежнему разговаривать. А встреча Саакашвили с Абрамовичусом накануне вот этой громкой пресс-конференции, она была случайной? Я думаю, что Айварас получил от Михаила поддержку. И я думаю, что он получил... То, чего ему не хватало как политику на протяжении этого года, это смелость. Потому что, что бы сделал сам Саакашвили, еще в прошлую пятницу, когда Айварас достаточно слабую речь сделал в парламенте, из книги Саакашвили «Возьмем страницу», он бы уже там начал говорить о том, что, смотрите, у нас есть проблема, госпредприятия. Эти госпредприятия, из них качают деньги, их качают... политические элиты для того, чтобы потом себе оплачивать политические кампании, избирательные кампании и так далее. Это большая проблема. Он бы назвал нескольких человек, он бы сказал, независимо от их партийных каких-то принадлежностей, он бы указал, в чем проблема. Так бы это делал Саакашвили. Айварас, в общем-то, у него никогда не было сильного какого-то проявления в Раде, когда ты посмотришь и скажешь, это современный политик, который знает, что он делает и как он говорит. Ему всегда было неудобно такой вот какой-то... Он не ходит на эфиры, он не ходит куда-то, где нужно бороться словами и доказывать свою правоту. Это не его стиль, да? И вот здесь вот Саакашвили явно преуспевает вот в таком вот каком-то... как делать пресс-конференции, что нужно говорить. Они работали вместе достаточно долго по госпредприятиям, они хорошо знакомы. Айварас приезжал в Одессу, и поэтому в общем-то, встреча была или случайная, потому что так совпало, или не случайная, потому что они об этом говорили, но явно Михаил какое-то влияние на Айвараса в данный момент имел. Понятно. Вот по поводу того, какой он был все-таки министр, я хотел бы спросить экономического обозревателя Олега Гавриша. Все-таки вот с вашей точки зрения... Я думаю, что, во-первых, у Айварса было действительно
я дважды как бы с ним там проводил интервью, да много раз общался, и вообще немножко общался с одной стороны, и с другой, потому что он, у него на самом деле была стратегия, у него было понимание развития экономики совершенно четкое. Во-первых, она даже была на утвержденном уровне, утвержденная Минэкономики и так дальше. Но она просто полностью выбивается, я сейчас не говорю, что плохо, что хорошо, я просто говорю факты. Она полностью выбивается от того, что мы все эти годы слышали и видели со стороны всего остального, как бы всей остальной украинских политиков. То есть она строилась, в принципе, на четырех принципах. Первое, это равные условия для всех, что категорически, с чем категорически не согласны, принципиально даже люди, которые, может, не являются коррупционерами, да, но которые просто привыкли жить в парадигме, что у нас есть ключевые промышленные отрасли, мы их поддерживаем, таким образом получаем ВВП. Он говорил, нет, ни у кого не будет никакой поддержки, идея заключается в том, что выживает сильнейший. Только конкуренция может родить такие предприятия, которые будут успешны там, вообще в принципе на мировом рынке. Да? Потому что теперь у нас не будет искусственного рынка России, нас никто не будет поддерживать. Вторая тема, которую, в принципе, он двигает, да, это вы все либерализация. Время в прошедшем времени, как о покойнике, а вдруг он все-таки... Да, либерализация, как бы, да, и фактически полная, сказать, там, отмена всех лицензий, разрешений. Здесь он более-менее, кстати, преуспел, то есть довольно много было отменено, на самом деле, лицензий, разрешений. Дерегуляция прошла довольно, ну, по крайней мере, значительная часть прошла довольно успешно. Я разговаривал с представителями фармацевтического отрасли, других отраслей, которые говорили, стало работать легче, перестали требовать, чтобы заносили. Это факт. То есть дальше, значит, мало того, еще и отменяют сами по себе. Я даже разговаривал с металлургами, которые прослушивали Айварса Абрамавича, и которые сказали о том, что мы слушали, он не берет взятки. То есть, как бы, это второй факт. То есть, да, действительно, в этом смысле он отличался от других министров. Третий факт. А другие берут? Третий факт. Ну, наверное, кто-то берет, да. Как бы, судя по всему, да? Значит, третий, как бы, факт. Значит, третий, на чем он стоял. Нет, не подожди, я закончу потом, давай. Повторите просто, кто прослушивал Абрамавича? Металлурги. Что значит прослушивал? Вы понимаете, что это незаконно? Конечно. Вы говорите о совершении преступления. Конечно. И что? Обалдеть. То есть в этой стране, в Украине, в прямом слове, расскажите нам интересно. А вы не знаете, что вас всех прослушивают, не? Нас всех, металлурги? Не, почему, я говорю сейчас не об этом. Я сейчас говорю, ну, корпоративные службы безопасности корпораций тоже вас слушают. Но вас слушают еще и СБУ и много других. Это понятно. Но подождите. Ну хорошо, металлурги, это что-то новое. Неважно. Вы говорите о том, что частный бизнес прослушивает государственного чиновника первой категории? А вы об этом не знали? Нет. Я говорю о том, вот это я точно не знал. После этого, ну хорошо. Но после этого будете тогда знать, завтра вы должны идти в СБУ, так, писать заявление. Тоже хорошо, давайте дальше. Просто, вы должны писать давайте заявление, дальше. И если давайте СБУ дальше бездействует, тогда в этой стране анархия. Давайте, хорошо. Продолжим дальше. Третий пункт. Он выступал за полную приватизацию всего. Значит, то есть, почему это произошло? Вы, давайте как бы, точно назовем имена, да, из-за чего произошел скандал, собственно говоря. Из-за того, что по Вайберу господин Абрамавичу написал, значит, господин Пасечник, Андрей Пасечник, зам представителя правления НАК «Нафтогаз Украины», сказал о том, что его должны, значит, министром, замминистра экономики, как он утверждает, да, как бы, об этом сказал Сергей Лещенко и так дальше. И, значит, чтобы Айвар свалил эту кандидатуру. Он сказал, что он не собирается ничего рассматривать. И Пасечник оставил в кабинете, как вот утверждает Лещенко, да, документы и сказал, ну, я там документы уже оставил, вы там возьмите, потому что мое назначение согласовано с господином Кононенко. То есть, опять же, речь идет о контроле над финансовыми потоками государственных монополий. И речь идет о том, что до тех пор, пока эти монополии будут у государства в руках, у нас будут всегда люди, которые будут на этом наживаться. А хиба заступники не уряд призначает? Он выступал министры против этого. Это была еще одна ключевая вещь. Поэтому приватизацию, на самом деле, Айварас тоже двигал. Может, недостаточно как бы активно, но двигал. За поданиям уряд призначает. Соответственно, четвертый пункт, это... Но это мы все говорим, это вообще не был прав. Против, уряд, да? Дайте дослушать. Он был против популизма, он был против того, чтобы фактически, скажем так... Что вы говорите? То же самое, что говорила, что предлагает ЕРСК и остальные министры, которые технократические, которые представляют интересы Запада. Я разумею. Пункта, я хотів би додати до роботи Міністерства економіки. Ми багато про це говоримо, про людину. Але от давайте послухаємо, що таке Міністерство економіки? Це одне з ключових міністерств в системі Кабінету міністрів. Міністерство економіки візує всі рішення, які виходять на затвердження урядом. І чи достатньо було рішень, які би подолали корупцію, чи провели реформи, чи були ініційовані самим же Міністерством економіки? Ні, цього не було.
Крім того, міністр не виконував не те, що не робив системних реформ. Він навіть не виконував свою поточну, щоденну роботу. І це теж є результат. Крім того, всі оці події останніх тижнів, фактично, це і був звіт уряду. Уже 16 лютого він, в принципі, не потрібен. От був звіт уряду, включаючи заяву Айвараса і включаючи оце шоу останнє засідання Кабінету міністрів. Фактично, Кабінет міністрів сам визнав, реформи провалені, корупція надзвичайна сьогодні в уряді, рішення приймаються по дзвінку, міністри є слабкими, нездатніми не те, що долати кризові ситуації, в яких опинилась Україна. Вони навіть своєю бездіяльністю, невмінням поглиблюють кожну кризу. Наступний момент. Дивує оця, от, знаєте, футбол коаліції. Та ви таку саму відповідальність несете, як і Яценюк, і кожен із міністрів в Кабінеті міністрів. Не переводьте відповідальність. Коли ми рік тому назад говорили, опозиційний блок, дорогенькі, давайте, щоб міністрів призначали не по політичних квотах, а по професійних якостях. Давайте не порушувати регламент в ухваленні кожного закону, які протягом року прийняті, і тоді не буде помилок. Давайте не ухвалювати по ночах без обговорення державного бюджету. І тут знову ж таки провал Міністерства економіки. Які макропоказники закладені в державний бюджет? Чесні чи ні? Інфляція 12%, а в минулому 13%. Це не відповідальність пряма міністра економіки. Це його пряма відповідальність міністра економіки. І наступне. Рано чи пізно, ці міністри і цей уряд піде відставку. Дуже важливо їх не випустити в країні. Вони повинні відповісти за те, що вони наробили з країною, за те, що вони пограбували кожну українську сім'ю. Смотрите, вот те министры, которых, как бы, которые, по идее, должны были быть здесь, они, хочу там быть их адвокатом, но так получается, как бы, что я просто донесу до вас их позицию, потому что вы доносите свою, как бы, да, какая есть позиция у них. Фактически все они говорят о том, что те реформы, которые они начинают делать, вы обвиняете, нет реформ, нет реформ. Они встречают сопротивление в Верховной Раде. А Промаев сейчас говорил о том, что он заносил документы в Верховную Раду, по которым ему просили не голосовать, давили на него, говорили о том, что как бы давай там то, все, пятое, десятое и так дальше и тому подобное. То же самое рассказал Пивоварский про то, что приносишь, начинается, а что нам за это? А вы же все депутаты, в основном популисты, которые хотели просто деребанить бабло. Они просто безграмотные, очень часто были. И хотите, чтобы за каждый закон, грубо говоря, а я вам скажу, вам что министр, который написал заяву и ей він уже не міністр, це вже Шнурок. Тому нинішній кабінет міністрів, це вже кабінет міністрів Шнурків. Позвольте мені порядок в студії навести. От у мене вопрос господину Загородньому. Тарас, вам вопрос. Возьмите микрофон, пожалуйста, у коллеги. Вот вы написали у себя в Фейсбуке, а может быть в Твиттере, не буду врать. В Фейсбуке, что отставка Абрамовича – это привет окружению президента и ему лично из Вашингтона. И в то же время вы написали, что отставка Абрамовича – старт предвыборной кампании Саакашвили. Вот я не понял, вы хотите сказать, что Вашингтон поддерживает Саакашвили, так что ли? Да, что тут странного? Развейте тогда эту мысль, пожалуйста. Ну, Вашингтону, во-первых, всем известно, что Вашингтон и американцы всегда поддерживали Саакашвили, еще когда он был в Грузии, да? В принципе, сам коррупционный скандал назревал, это чувствовалось, это, ну, логика есть, политическая логика всего, что, потому что у нас фактически сама тема, как забалтывалась тема и коррупции, и тема реформ. У нас коррупционеров искали только в правительстве, да? Я не защищаю сейчас правительство, я говорю, что у нас активно переключалось внимание, то, что только в правительстве у нас есть коррупционеры. А то, что в других есть еще, есть другие, ну там, условно говоря, группировки, которые близки тоже к президенту, у нас замалчивалось, да? Вот. В данном случае я хочу просто сказать, что наши американцы, они все про нас знают, они все знают просто до конца. Они таких ребят, которые вот, думают, что сильно умные, они по всему миру видели. Даже не сомневайтесь. И они понимают, как играть. Они понимают, куда нужно надавить. В данном случае, конечно же, вы посмотрите, посмотрите, как раскручивался скандал. Фактически, как только прозвучала реакция, вообще прозвучало заявление о том, что я ухожу, сразу же была поддержка. Кто первый сказал?
посольство Соединенных Штатов Америки. Да, посол там, да? Паэт написал, первый, что он... Первый, ну, извините. Борец это, знаете, за реформы. Как говорят у разведки, когда несколько совпадений, это уже не совпадение, это уже тренд называется. Да, ну, подождите, а вот, например, Валерий Калныш, очень известный политический журналист украинский, написал сегодня, или вчера, не буду врать, большую статью на RBK.ua, где, например, пишет о том, что в правительстве все считают, что вот вся эта операция придумана не в правительстве даже, и не Яценюком, а Соединенными Штатами, якобы для того, чтобы не дать убрать Яценюка. Нет, смотрите, что мы должны понимать логику вообще, в первую очередь, политики Соединенных Штатов Америки. Политика Соединенных Штатов Америки жизнится на жестком принципе, на принципе баланса интересов. Почему? Потому что у них политика так построена. У них каждая ветвь власти друг друга контролирует. Почему? Они понимают, что только таким образом можно создать стойкое политическую стабильность. Ну, нестабильность в понимании то, что у нас было до этого, а стойкую политическую систему, которая будет регенерировать себя и которая будет тянуть себя. Яценюк в данном случае они рассматривают как баланс в отношении президента. То есть нужно понимать логику и понимать, как построена американская политика. Понятно. И они такую же матрицу. Вопрос у нас об американской реализуют. Политике. Вот смотрите, когда в день, когда это все начало разворачиваться, Адриан Коротницкий, один из ведущих специалистов американских по Украине, работающий в Атлантическом совете, написал на сайте Atlantic Council заметку по этому поводу, где он пишет, смотрите, он, во-первых, заметьте, пишет об амбициозных реформаторах, антикоррупционеров, некоторые из которых ошибочно вступили в союз с бывшим грузинским президентом. Заметьте, там, это для политкорректного американского политолога это очень жесткая формулировка. А во-вторых, он пишет вот о чем, смотрите. Европа, США и другие союзники Украины не хотят новых выборов по двум причинам. Во-первых, они, вероятно, приведут к появлению большого количества популистов в парламенте, что будет нести угрозу макроэкономической стабилизации. Во-вторых, они ожидают, что больше голосов в случае таких выборов, наведут противники конституционной реформы, и тем самым будет заблокирован Минский процесс. Я поясню, в чем логика. Мы должны понимать, в чем логика вообще западных стран. Логика западных стран, это в их понимании, что есть вот понятный президент, есть понятный премьер-министром. Это лучше, когда непонятный ИО, хаос и перевыборы. Посмотрите тоже ситуацию, ну, когда Майдан был и так далее. Они, в принципе, за стабильность, для них порядок понятен. Понятно, с кем они имеют дело. Да? В данном случае, почему вообще Саакашвили вступает? Почему, во-первых, мы должны понимать, что сейчас Саакашвили больше дружил с республиканцами, чем с демократами. Это первое. И, ну, насколько я знаю, насколько я тоже знаю, общаюсь с иностранцами, они Саакашвили считают непредсказуемым вообще политиком. И они понимают, что такой человек, который невозможно просчитать его шаги, да, в взрывоопасной ситуации, которая существует в нашей стране, они считают его непредсказуемым. А вся западная политика строится на предсказуемости. Понятная мысль. И Сергей Гайдай, вот я хочу вас спросить. А вот как вы считаете, действительно, если дело дойдет до досрочных выборов, они приведут к еще большей фрагментации политического поля и к тому, что в парламенте в итоге окажется еще больше мелких фракций, стоящих на позициях радикального популизма. Друзья мои, а у Украины очень маленький выбор. Ситуация очень простая. Либо выборы, которые на самом деле во всем мире всегда и везде являются инструментом разрешения любого политического кризиса. Потому что на выборах, как минимум, не стреляют. На выборах, вот знаете, выборы, как бы тут депутаты не говорили об их необходимости, когда организм болеет, что делают правильно с организмом врачи? Увеличивают метаболизм. Если у вас не будет политического метаболизма, не будут приходить новые люди, не будет смена элит, у вас в обществе есть другой выбор. Он называется Майдан-революция. А сегодня все прекрасно понимают, что каждый следующий Майдан имеет большую цену, как по жертвам людским, так территориальную и прочее, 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 прочее. Поэтому выбор между социальным взрывом с оружием, стрельбой и жертвами, территориальными потерями и выборами, лучше выборы.
по-другому не будет. И причем, чем дольше может быть, затягивать... там, как говорится, все спустить на тормозах, заиграть... А как это все спустить на тормозах? У нас сегодня затяжной политический кризис, так, который усиливается. Вот Иван Винник говорил, что от чего, собственно, такого произошло? Это, извините меня, придет другой министр. У меня в профессии есть очень интересный термин. Когда я работаю Кто-то говорит, что 12 месяцев вот смотрите, уже мы готовы работать как единая команда. Когда я работаю на выборах, да, у нас есть такой термин, называется штабная болезнь. Это когда штаб очень активно представляет округ, страну через то, что происходит в штабе. А в штабе висит карта, и там стрелки и так далее, и мы уже победили и прочее. Надо выйти на улицу и посмотреть, что там происходит. На самом деле стабильность и реформы происходят только в кабинетах политиков. А в реальной украинской жизни, да, на поле, реформ не происходит. Там идет ухудшение ситуации, и это ухудшение ситуации нарастает. И рано или поздно это ухудшение ситуации имеет свойство кованым сапогом стучаться в политические кабинеты и двери. Знаете что, Янукович был 100% уверен, что он надолго и навсегда. И мы тоже были в этом все уверены. И революция происходит... Ну не все. Смотрите, и революция происходит не почему-то желанию. Она происходит, потому что случилась такая ситуация. У нас, друзья, в стране революционная ситуация. Верхи не могут, а низы уже очень давно не хотят. Понятно, да. Я хочу немножко подкорректировать Сергея. Он сказал правильно. Кроме одного нюанса. Майдан происходит в том случае, когда общество разочаровывается в классических демократических институтах. Вы помните, почему произошел первый Майдан? Фальсификация выборов, попытка фактически привести к власти Януковича вызвала народное возмущение. И это было первым Майданом. Второй Майдан – это была узурпация власти и попытка усечения свобод. В данный момент здесь идет целый сом проблем, которые могут вызвать Майдан. Но на самом деле, как ни странно, сдерживающим эффектом является война. Для очень многих война – это тот стопор, который останавливает людей. Это не пугалка, что придет Путин, если вдруг что-то произойдет. Люди реально понимают, заваруха в Киеве – это атака на Востоке. Да, действительно, это правда. Да, это проблема. И именно эта проблема является сдерживающим моментом. Но этот сдерживающий момент не вечен. И рано или поздно, как принцип поверхностного натяжения, это хлынет вниз и смоет. Смоет всех, кто является представителем этой власти. Поэтому перевыборы действительно будут оптимальным вариантом для разрешения проблем. Теперь еще один вопрос. Когда мы говорим о абсурдности ситуации, то смотрите, ну, допустим, тот же Пивоварский, он действительно очень технократичный и действительно очень качественный министр. Это правда. Но, с другой стороны, совсем недавно была жесткая, ультимативная критика со стороны американского Госдепа, статья и его Министерство информации. И мы поняли, какие резкие интонации и резкие заявления были с той стороны. Однако мы видим, что и Пивоварский, и Стец одновременно забирают свои заявления. Мы видим попытку склеить разбитую чашку. Однако даже склеив разбитую чашку, мы увидим трещину. Идеально абсурд, об абсурдности ситуации сказал Денис Бигус. После отзыва и возвращения всех заявлений, он сказал потрясающую фразу. Вследствие за этим Аваков отозвал стакан воды, а МВФ забрал транш. Ну, нужно сказать, что это разбитая чашка склеенная. Я хочу объяснить, что коалиция верит в то, что она будет долго жить. Леш, коалиция на самом деле... Из Кабмина уже звучат мысли о том, что нужно составлять план работы на следующие 12 месяцев. Так вот, это прекрасная идея. Слава богу, она не будет реализована. Так может, их уже всех попустило? Может, они уже вообще ни о чем не волнуются? Мы говорим о шизофреническом приступе? Ну, в принципе, а чем это не похоже? Я хочу сказать... Найдите 10 отличий, называется. Мне интересно другое. Коалиция должна сейчас, для того, чтобы не было выборов, проявить потрясающее единство. Они должны слиться в таком экстазе, в который поверило общество. Ну, например, должно появиться не только селфи Керниса и Кличко, не только объятия Тимошенко и Герман, но увидим ли мы в парламенте объятия... Где обнимались Тимошенко и Герман? На завтраке. Но увидим ли мы самое интересное? Например, объятия Барны и Яценюка? Или Абрамовича и Кононенко?
Вот что интересно. Но на самом деле народ не поверит больше в цирк. Цирк уже никто не верит. Люди хотят видеть реальное изменение, план действий и качественное улучшение жизни. Разговоры об этом всех достали. Пожалуйста, Иван. Знаете, от дуже прикро, що ми головну подію тижня зробили саме таку. Дуже прикро, що ми сьогодні дійсно влаштували політичне шоу, а не якусь фахову дискусію. Дуже прикро, наприклад, що ніхто не висвітлює в ЗМІ, що на цьому тижні почалася виплата нового грошового забезпечення військовим, яке майже в 4 рази більше, ніж те, яке було. Чому ніхто не говорить, наприклад, що в Міністерстві оборони відбулася на поточному тижні нарада, на якій була затверджена взагалі революційна концепція, за якою, якщо вона буде впроваджена, всі військові, ті 40 тисяч, які стоять в черзі, і ті 224 тисячі військовослужбовців, які є у складі Збройних сил України, зможуть отримати квартири. Чому ніхто не говорить, наприклад, що Верховна Рада провалила взагалі законопроект, який би передбачав гарантоване працевлаштування атошників? Чому не говорять про те, що, наприклад, ніяк Верховна Рада не може домовитися, яким чином все ж таки конфіскувати арештовані активи Януковича? Адже в нашому бюджеті передбачено 7 мільярдів гривень в спецфонді на фінансування Міністерства оборони саме за рахунок цих коштів. А чому, поки, по-моєму, тільки еквівалент 4 тисяч доларів отримали, так? Да? Безумовно, але є процедура, яка передбачає конфіскацію щонайменше 4 мільярдів. Але парламент не може домовитися. Чому ніхто не говорить, наприклад, що окремі пункти коаліції все ж таки виконуються 2 роки поспіль? Подожди, ну, якщо парламент не може договоритися, можете переізбрати його? Дозвольте, я закончу. Наприклад, 3% на оборону виділяється кожен рік, 5% виділяється на сектор безпеки і оборони в цілому кожен рік. І це факт. Це є факт. І це відповідальність так само парламенту, який призначав цей уряд. Да, ми зробили помилки, але тут нема жодного міністра. Тут сидять виключно депутати, які критикують міністрів, які так само нас, яких ми призначали. А ще й робота в комітетах, розумієте? Кожен комітет контролює певну сферу діяльності нашої країни. І контролює в певній мірі бюджет міністерства, яке виділяє. Хто 10 минут назад спрашував, що означає заговорити проблему? Вот я не заговорюю проблему. Я говорю про ті речі, які взагалі свідомо не висвітлюються. Я просто, Іван, я хочу уточнити, ви іскренні зараз? Да, пожалуйста. Насколько вы искренни, когда говорите, что вот этот конфликт с Абрамовичусом не является, ну, как минимум, главной проблемой недели? Да это является одним из глобальнейших скандалов последних 2 лет. Это штучный пиар этой проблеме. Кто же пиарится? Ничего не трапило. Что у нас экономика зростала повышенными темпами, а зараз не будет. Я не можу розуміти, дискутувати за міністрів, які відкликали свої заяви, казати, що за ними там посли стояли і хтось з вилками і так далі. Ви чули про те, що говорили ці міністри? Не найгірші міністри, погодьтеся. І Пивоварський, і Квіташвілі, і інші. Вони говорили про те, що, на жаль, і в парламенті, і не тільки, не дають працювати. Тому що, повірте, в цій ситуації, чи цей уряд, чи будь-який інший, коли в своїй же ж коаліції кожен день тобі не просто йде критика, да? Це же ж парламент має можливості, він не голосує за закони і так далі, і так далі. Тому це позиція, висловлена Яценюком, чітка. Або дайте можливість працювати, або дійсно зберіть ті голоси, голосуйте, відправляйте відставку, давайте новий уряд, проблем жодних немає. Це перша теза. Є теза друга, розумієте, коли тут говорять про те, що і підводочки такі роблять. Треба перезавантажувати владу, нові обличчя і так далі. Про що ми говоримо? Про які нові обличчя? Стільки, скільки в цьому парламенті нових облич, не буде ще в 3 наступних парламентах. А якби були б нові вибори, відігралися б, я ще раз про це говорю, ви хочете побачити 2 Добкіних чи 4 в парламенті, ви їх побачите. Оце буде страшний сон. Розумієте? А я кажу про це. Скільки Добкіних є? Лягає спати і встає. І він говорить, я кажу про 4, про Кернеса, про всіх інших, яких сьогодні не вистачило 42 мандатів в опозиційному блоці. Оцих нових облич ви хочете? Чи хочете, щоб Фірташ відігрався, який сьогодні не має можливості? Ахметов, інші політичні сили. Насправді про це йдеться. Про які нові обличчя? Почекайте. Опитування позавчорашнє. Рейтингу, так? Да? Там можна говорити про низькі рейтинги там якихось політичних сил, але насправді політична палітра не змінюється.
і ніяких нових облич не буде. Цьому парламенту. Вам не кажется, что вы сейчас... Два слова. Я просто хочу сказать, Игорю. У меня короткая реплика. Я хочу расшифровать уважаемого депутата. Она такая. Вы думаете, мы плохие? Да, мы плохие, но придут еще хуже. Лишь бы не было войны. Нет, почему? Давайте подивимося. Коли долар буде по 50, тоді згадають. Коли Захід під час оцих всіх подій відгорнеться, тоді згадають про цю всю ситуацію. Ігор, ну ви нам теж долар по 10 обіщали. Я хотів би сказати, Ксенія, що ви почему вважаєте себе? Можна слово сказати? Не треба було міняти. От питання до Ігоря, який тільки що говорив про те, що ви в парламенті побачите двох Добкіних. Я, Ігор, два Добкіни зараз сидять в парламенті. Та двох, чотирьох далі. Ні, стоп. Голова партії, про що вже говорив тільки що пан Береза, не просто мер Києва, а голова партії, яка має найбільше в коаліції фракції, він зараз з Кернесом в обнімочку робить селфі. Ви що, ви хочете сказати, що Ахметов, там інші олігархи, Януковича, вони не мають вплив на нижній уряд? Це проблеми Клочка, з ким він робить селфі. Ні, стоп, це лідер партії найбільшої зараз коаліції. Більше того, ще раз кажу, ви хочете стверджувати, що Ахметов, інші олігархи часів Януковича, вони не мають вплив на нинішній уряд? Ви смієте? Яким чином вони мають вплив? Через енергетику, слухайте, про що ви взагалі говорите? Про що ти говориш? Ми забрали, ми тут присутні, забрали Фірташа контроль над газовою системою. Я ще раз кажу, ваша ситуація... Ми забрали в Коломойське управління Укрнафтою. Ми, український парламент, разом з вами. А у Ахметова чого забрали? Власне, в тому та й причина, залишилися всі ці абсолютні олігархічні схеми, і саме тому сьогодні стоїть така політична криза. Оце глибинна причина цієї політичної кризи. Ні, ну так ми всі можемо сказати. Секундочку. У нас один єдиний государственний чиновник класу А, да? Голова Державної регуляторної служби. Я просто довгий час була політиком, тому я можу зрозуміти, як взагалі тут бути присутніми. Я хочу сказати, чому наші шановні міністри-технократи не ходять на ток-шоу. Ну, вони звикли дискутувати про якусь предметне питання. І така дискусія, як правило, йде і на Кабміні, і на якихось заходах публічних. До речі, welcome, приходьте до нас в четвер на обговорення. Ні, я просто ж не галаслівно говорю. Я не знаю, може у нас з вами дійсно різні кабміни. Тому що я працюю в цьому кабміні з початку 15-го року в регуляторній службі. І я можу сказати, що, наприклад, запрошую вас в четвер, клуб Кабміна, відкрита дискусія з приводу підвищувати чи не підвищувати тарифи на залізнодорожні перевезення. Будемо дискутувати з приводу цифр, будемо дискутувати з приводу... Так це і є тема, друзі. Тема полягає в тому, що дискутувати ми мусимо не про те, хто кому має плюнути в душу і хто кому подобається, а про зміст реформ. Інакше ніхто ніколи не зрозуміє, що відбувається. Є реформи... Ви два роки дискутуєте, ви два роки дискутуєте. Я ціню два роки прийняв. Я хочу повернутися все-таки до теми пана Айвараса. Якщо ми думаємо, що ця тема вже перегорнута, і дійсно багато хто говорить в минулому часі, то я вам хотів би сказати одну річ, що дуже буде цікаво дивитися, як в парламенті будуть розглядати постанову про звільнення Айвараса Абрамавичуса за його заявою. І я вам можу спрогнозувати, що з 226 голосів в цьому залі за його заяву немає. Що сказав президент? Міністр повинен далі працювати. Що сказав прем'єр-міністр? Прем'єр-міністр сказав, він під моїм особистим захистом. Це сьогодні було сказано у Верховній Раді під час засідання. Тому, до речі, я вам нагадаю, що навіть по Квіташвілі, якого багато хто критикує з коаліції, але навіть по ньому не знайшлося 226 голосів, щоб відправити його у відставку за його заявою, яку він зараз уже відкликав. Тому політична криза, яка на цьому тижні продовжується, але вона не на цьому тижні почалася, вона буде мати своє продовження. І ті, хто думають, що зараз вже все завершилося, дуже сильно помиляються. Але ця політична криза почалася не з того, що міністри почали йти у відставку. А криза почалася з того, що коли дуже хочеться, дуже сильно хочеться, але не можна, то трошечки можна. Бо політична криза і критика таких фракцій, зокрема як «Батьківщина» в сторону уряду, була пов'язана з одним –
Схеми, які працювали при Януковичі корупційні, продовжують працювати в цьому уряді, який прийшов після Майдану. Ось головна проблема. Корупційні схеми продовжують працювати. І ті міністри, які йшли і писали заяви, вони писали заяви саме через те, що вони були міністрами, реформаторами, але ширмою, за якою продовжувалися схеми. Бо державні підприємства очолювали люди-схемщики, їхніх замів їм давали схемщиків. Про міністра Шевченка від «Батьківщини». Так от я хочу сказати, що за проекцію Онищенка, який став уряд. Ігор, по-перше, міністр Шевченко ніколи не був від «Батьківщини». Я тобі покажу. І це була брехня. Не углубляться, пожалуйста. Те, що ваше бажання вигородити те, що вже не можна вигороджувати, що треба відпустити. Ну не можна, розумієте, тримати стільки часу камікадзе в повітрі. Розумієте, ну повітря забруднюється. Якщо камікадзе, то камікадзе повинен виконати свою функцію. Я просто хотів би, щоб ми трошечки повернулися до здорового глузду. Абсолютно всі правильно кажуть, що будь-які вибори, вони призводять до очищення. Але це і стрес. Батьківщина готова до виборів, але скажіть, будь ласка, чи не можна зараз зробити абсолютно одну просту річ? Якщо уряд не виконав програму діяльності, якщо уряд не виконує коаліцію, якщо уряд продовжує схеми Януковича, то куди він повинен йти? Він піде у відставку. Іншого варіанту немає в демократичній країні. І тому, на мою думку, абсолютно неправильна була теза, яку сьогодні можна було зробити з сьогоднішнього виступу пана Яценюка, коли він сказав: «Тримаємося за наше крісло до останнього українця». Ось це можна було зробити висновок із того всього, що відбувалося. І тому, шановні колеги, парламент зробить свій вибір. Після звіту уряду він відправить цей уряд у відставку, в тому числі і міністра Айвараса Абрамавича. Так, секундочку, а якщо не відправить, що тоді? А якщо пан Арсеній Яценюк не зрозуміє, що треба це зробити, то своїми діями, в тому числі в нині в парламенті, він тільки наближає дострокові парламентські вибори. Понятно. Можна вопрос ко всім? Вот послушайте мене, секундочку. Вот мене це не дає покою. Пусть это конспирология, но пусть у нас будет немножко конспирологии. Все-таки было несколько раз сказано, что вот это заявление господина Абрамавича, это неспроста, это вот даже там не его поступок, а там кто-то за этим стоит. Чья-то спецоперация. Это спецоперация, и даже бюджет у нее имеется. Сказав, что Айварес не повернется. Значит, за него уже сказал. В эфире, в прямом эфире. Значит, либо это на шустере, только что сказал. Демарш, за которым стоит президент, который хочет что-то поменять в правительстве, либо за ним стоит премьер-министр, который хочет избавиться от разного рода смотрящих, вроде Кононенко, либо за этим стоит Запад, которому, наконец, просто был нужен серьезный информационный повод для того, чтобы, что называется, высказать свое «фе», своє недовольство низькими темпами реформ. Хто про це може сказати? Я хочу сказати, дозвольте мені два слова. Ну тільки що пан Боровик сказав, що за цим стоїть. А тільки що сказав, що за нього вже він не повернеться. Айварес Абрамавичу для того, чтобы остаться в правительстве. Что он сказал? Я резко в премьеры. Так. Ну, американку, естественно. Американку, которая хранит премьеры, свои деньги, понятно. Тоже на Западе ни одной гривны у нее в Украине нет. Второе. Что он сказал? Давайте уберем Шокина. Кто хочет убрать Шокина? Ну, прежде всего, Запад. Он даже за это миллиард долларов пообещал. Тихо, господа, дайте послушать. Даже миллиард долларов пообещал. Просто Айварес Абрамавичу озвучивает сейчас то, что ему говорит Запад. Вы посмотрите, вы говорили о послах сегодня, да, они сразу же все написали, прежде всего, Пайет, американский посол. Но также не надо забывать, что и сама глава МВФ заступилась за Айвареса, какого-то министра, какой-то Украины, да. Она его лично даже, наверное, знает. То есть это все, Украина под внешним управлением находится. Это факт. А разве нет? Это факт, а это еще большее подтверждение. А теперь, мы можем посмотреть, кстати, мы сегодня очень много обсуждали, кто что сказал, кто кого прослушивает, металлурги, не металлурги, какую партию там пойдет Айварес, Саакашвили, не Саакашвили, но ни слова не было сказано, то, что он министр
экономического развития и торговли. Давайте посмотрим, а что же у нас с экономическим развитием и торговлей. ВВП, все плохо, я понимаю. Ну, очень плохо, да, минус 20%, причем все ускоряется. И промышленность, четверть промышленности потеряна за этих два года, тоже в последний год ускорилась. Кто из нас может четко сказать, какая экономическая стратегия развития Украины? Как ее видит, точнее, правительство? Никто не может сказать, и оно в том числе. Вот вчера премьер-министр Яценюк сказал, вот мы сейчас за пару дней сделаем конкретный план действий на ближайших 12 месяцев. Ну, такое впечатление, что его, значит, и не было, если они сейчас только спохватились. И на следующие 12 месяцев. Да, на следующие 12 месяцев, да. Ну, и теперь смотрите, парламент и правительство. Да, когда правительство говорит, что ему не дает работать парламент, а так кто ж назначал это правительство? Коалиция. А коалиция, как мы только что сейчас услышали, она даже министра снять не может. На протяжении полугода Квиташвили снять не смогли. Квиташвили уже не хочет. Ну, он, да, уже, он уже там, забрал, он уже передумал за это время. Виктор, извините, пожалуйста, вы свой вариант ответа дали. Есть другие варианты? Пожалуйста. Микрофон передайте, Саша. Все ты. За этим никто не стоит. Случилось так, что, в общем-то, фракция, которая выставила этого министра, была им не удовлетворена. Они собирались его отправить в отставку, и он это чувствовал. Он пытался сопротивляться. Ну да, вы помните, на фракции другую кандидатуру называли, На фракции собирались его убрать. До этого месяц, до этого убрали его заместителя Руслана Коржа, который, с моей точки зрения, один из самых... Так он сам пришел. Он сам ушел без якобы... коррупционных заяв. Чекайте. И он ушел спокойно, хотя он руководил государственными предприятиями, о которых сейчас идет речь. Айварес не сделал никакого всплеска, все было очень тихо. В прошлую пятницу Айварес... То есть вы хотите сказать, что это была игра на опережение со стороны Абрамовича? Сейчас, да. Ему, в общем-то... Но вот час назад я у вас спрашивал, все-таки он был технократом или стал украинским политиком? Вы сказали, он не украинский политик. Он не украинский политик. Но сейчас вы говорите о том, что он сыграл как абсолютно политическое животное. Это был оппортунистический ход, когда ему... Он почувствовал, что его снимают, и ему нужно было что-то сделать. И он сказал, что смотрите, вот куча проблем. Хотя этих проблем было раньше очень Борислав, много. Вы зря смеетесь, я это к чему говорю. Какой средой является украинская политика, если люди, нанятые с Запада, как чистые технократы, заявляющие о том, что они пришли просто отработать свой контракт и уйти, превращаются за год в настоящих политиков. Они абсорбируют. Дело в том, что находясь Вот этот момент этой трансформации, он очень интересен. Они абсорбируют и превращаются в окружающую среду. Все-таки это... есть основания для каких-то конспирологических версий? Или как вы представляете политический смысл происшедшего? Смотрите, я лично никогда не являюсь сторонником конспирологических версий. Я всегда говорил, что я всегда мечтал быть в штабе какого-нибудь заговора. Активно разыскивал их. Друзья мои, ну вот по моему мнению их нет в природе. Но что дает основание говорить о наиболее... Вот если там все-таки в конспирологической версии, то понятно, что наиболее состоятельная версия Запад. Ну понятно, что Порошенко это убийственно, это не самоубийство. А в версию Яценюка, ну, никак не верю. Скорее всего, та акция, которая последовала, это была вдогонку. Это было очевидно, что это вдогонку. Давайте воспользуемся, сказали. И вот они что могли, то сделали. Но и про Запад не совсем так. Тут я поддержу, наверное, Александра Боровика, ну, Сашу Боровика. По простой причине. Это а может, он просто устал? Нет, это было, скорее всего, его инициативой. Правильно мотив говорится. Другое дело, что он, как человек системный и прозападный, подготовился. И, конечно же, он не сделал это спонтанно. Он договорился и с послами, и с Западом, проинформировал. И Запад его в этой ситуации поддержал. Но это не, вот, не совсем конспирология. А вы что думаете, Тарас? Ну, я уже сказал свою точку зрения. Вы там процитировали мой Facebook. Игра Запада есть. Да? Почему? Потому что, во-первых, они дают деньги нам. Они нас... Есть ли внешнее управление? Есть. Потому что Украина выживает за счет денег. Откладывание транши — это тоже игра Запада. Мы поймите, западная политика, там же ответственные политики. Они должны объяснить своим избирателям, почему они тратят деньги налогоплательщиков на коррумпированную страну.
да, и потому что с них спросят, почему, где деньги, и почему они не вернули, и почему вы их финансируете, там постоянные скандалы. Поэтому они делают свои шаги и будут делать шаги. Не забывайте, что все-таки Украина еще год назад, и был подписан указ Обамы и Конгресса, мы являемся союзником США. А когда мы являемся союзником США, то доля ответственности уже мы становимся фактором тоже американской политики. Не забывайте об этом. И поэтому к нам уже внимание будет уделяться. И будут шаги предприниматься. Где-то публичные, где в том числе играет Абрамович, где-то не публичные. Придут какие-то серые следователи ФБР, покажут папочки со всеми корреспондентскими счетами. Вы думаете, они не знают, что, сколько из страны вывозится и куда? Все они прекрасно знаете. Не говорят, забывайте, финансовая очень система, хорошая финансовая любой разведка. Долларовый платеж идет через финансовую систему Соединенных Штатов Америки. Да? И они, но они ответственные люди. И они понимают, что лучше вот такое, вот какие-то люди, с которыми есть контроль, которыми можно проконтролировать, от них, вот, может быть, не сегодня, но через неделю добиться каких-то реформ можно разными способами, и не публичными, и публичными. Они будут стараться играть в стабильность и предсказуемость, поэтому они говорят, что не нужны выборы, да, ну, а в их понимании. Они говорят, что нам нужны стабильные правительства. Хорошо, а если не получится, они от Украины отойдут? Оставить ее один на один со своими проблемами и с Россией? Скорее нет, чем да. Слишком высокие геополитические риски в данном случае. Но пригрозить могут. Да, это возможно. Совсем бросить на это. Почему? Опять же, мы исходим из того, что политика Запада строится, что они хотят создать территорию стабильности, а не нестабильности. И именно поэтому они в логике от нас требуют, принятия в Конституцию изменений. Почему? Потому что они считают, что это стабильность принесет. Мы понимаем, что это нестабильность. Поэтому в данном случае будет играть и будет и кнут, и будет и пряник. Там, да? И не забывайте, что такие деньги МВФ – это кредит. А кредиты нужно возвращать. Все вы пам'ятаєте приїзд Байдена, напевно. Байден виступав перед українським парламентом. І як він показував своєю правою рукою на уряд і говорив, що найбільша корумпована серед демократичних країн країна є Україна. Це був прямий закид до діючого уряду. Щодо уряду. Так показував, відцеркувала вся Україна. А ви зараз не хочете в правительство повернутися, Олег? Ні. Я себе в правительстві нічого не бачу. Я про це заявляв. Я в себе в уряді Яценюка не бачу, тому що я вважаю, що це людина, яка є одна із тих людей, які корупційно схеми кришують продовження політики Януковича. Я про це все вже говорив. Але повертаючись до того, Байден показав рукою і сказав, от вони корупціонери. До заяви далі 11 послів. Уявіть собі дипломатичну службу, і всі про це знають. В дипломатії існує процедура. Неможливо за 3 години погодити зі своїм Міністерством закордонних справ, своїми президентами, отримати добро від них на висловлення на 11 різних країн, на висловлення позиції спільної 11 країн. Та це мінімум 10 днів потрібно на це зробити. Це однозначно, а є директиви, які кожен з них отримав на різні випадки життя. Була однозначно наперед погоджена акція спільно. Просто Айвараса вибрали як найприйнятнішу фігуру, яка може озвучити знову проблему, яка існує в Україні. Я просто хотів буквально 2 факти напомнити всім. В прошлом году господин Кононенко, единственный, наверное, кто позволил себе публичный выпад в отношении посла США, критиковал господина Шокина. И второй факт, который хочу напомнить. Господин Кононенко был тот, кто, кстати говоря, и в интервью тоже, когда я с ним проводил, для журнала «Новое время», он подчеркивал о том, что Украина должна жить своим умом, нам не надо слушать МВФ, до каких пор мы будем их слушаться. Это были его слова и была его четкая позиция. Теперь просто сопоставьте факт. Еще одна вещь, Евгений. Да. Смотрите, вот вы говорите один вариант, второй, третий. А вы никогда не задумывались о компиляции? Компиляции разных вариантов. И не забывайте еще, вы забыли всего одного... Стечение обстоятельств. Вы забыли всего одного еще игрока. Да. Постоянного игрока, который присутствует последние 25 лет на рынке Украины. Это олигархи, которые тоже играют свою игру. И которые тоже, может быть, не удовлетворены теперь тем, что происходит в стране.
Потому что нищает не только население, олигархи тоже нищают. И вдруг они видят, что надо хвататься за голову. А голова в это время находится где-то в облаках. Поэтому я думаю, здесь совпадение ситуации. Действительно, кто-то устал, чьи-то интересы были задеты, кто-то одновременно нажал на разные кнопки. И все совпало. Но совпало это благодаря целой череде событий. И эта череда событий накопилась благодаря действиям как правительства, так и парламента. Господа, давайте не будем с себя снимать все-таки ответственность. Поэтому... Реклама. В следующей части закончим разговор. Еще раз спасибо за аплодисменты. Мы переходим к заключительной части сегодняшнего выпуска «Черного зеркала». В предыдущей части мы в конце говорили о реакции Запада на события, которые происходят в стране. И вот знаете, я в эти дни много общался с иностранными журналистами, с дипломатами. И таким вот рефреном мысль звучала о том, что на Западе чрезвычайно обеспокоены тем, услышат ли, как сейчас модно говорить, месседж, сигнал, послание, которое содержалось вот в этом беспрецедентном, действительно, там, скоординированном, открытом письме сразу и американского посла, и посла Евросоюза, и послов семи стран Большой Семерки, и еще нескольких послов. Вот... Разные существуют версии, но то, что мне приходилось, что центральное место – это призыв навсегда, я цитирую, навсегда оставить в прошлом корыстные интересы, которые тормозили развитие страны в течение десятилетий. То есть речь идет, главный месседж – это, господа, надо бороться с системной коррупцией. А вот что вообще, вот вы тоже общаетесь, бываете на Западе, как там оценивают происходящее? Я могу сказать, как более того, как оценивают происходящее в Украине они. В понедельник приезжали... Я имею в виду... Нет, они приехали в Украину. В понедельник была встреча представителей парламентов и глав парламентов стран Северной Европы и стран Балтии. Это проходило все у нас на Грушевского. Со стороны Украины был господин Гройсман, все руководители... Комитет обществ дружб межпарламентских с Европой, и Ивана Климпуш-Цинцинадзе, она была от комитета, и вдруг прозвучала фраза, которая, ну, я скажу так, эффект она произвела. Стала, по-моему, представитель Швеции, она встала и сказала: господа, наблюдая за вами, могу сказать, что нам гораздо приятнее в Европе смотреть, как вы занимаетесь реформированием и слаженной работой, нежели как вы... За гениталии таскаете премьер-министра по залу. Я хочу сказать, что... Вы кто-то помнит, когда это было? Уже все забыли. А в Европе это помнят. Это говорит о том, что каждое действие в Украине там оценивают. Если мы забыли, то это не значит, что наши партнеры в Европе забыли. И это значит, что мы должны не просто продумывать наперед свои шаги. Мы должны понимать, что по нам оценивают и судят о перспективах Украины. После такой фразы про гениталии я могу сказать наши оценки ниже пояса. Не можна? Да, пожалуйста. Ігор, я як заступник голови комітету у закордонних справах, я скажу дві тези, це також є. І по реформах є питання, але іноземці не розуміють, як країна, в якій йде війна, фактично відкрита, не мають... Політична еліта не має політичної єдності. Нам її вистачило на декілька місяців цьому парламенту. Це дійсно був такі золоті місяці, коли ми могли приймати масу законів, коли дійсно було порозуміння. Це перше. І друге, все-таки те, що бояться європейці відходу, як в 2007 році. Згадайте, да? В 2006 році після помаранчевої революції все гаразд.
і потім повернення Януковича. Вони не бояться сьогодні повернення Януковича, але дійсно бояться повернення проросійських сил. А ще більше бояться того роздрая, який наступив після того, як Янукович йшов у відставку, і почалась війна між президентами і правительством. Сьогодні європейці бояться, і Штати в якійсь мірі, проросійських сил в парламенті, які будуть мати частину, велику частину, і будуть впливати, і реваншу. На жаль, на сьогоднішній день це треба визнати всім. От членам коаліції, що така загроза на сьогоднішній день є, і вони це розуміють. На жаль, ми в парламенті цього не розуміємо. Ви говорите, що Арсеній Петрович незамінний насправді. Ну немає незамінних людей. В українському парламенті є маса достойних людей. Олег, ну зберіть 150 підписів. Ну що ви нас тут переконуєте? Я думаю, що український народ однозначно би підтримав прем'єр-міністра Саакашвілі цього ж, який має довіру. Ви чуєте? Довіру 60%. Арсеній Петрович має довіру 1%. Те, що чутно від міжнародних організацій, від послів, від європейських світових лідерів, вони найбільше бояться в Україні корупції, яка знищує країну, яка не дає можливості проводити реформи. Вони бояться того, що нинішня еліта, вона повністю нехтує законодавством і в своїх діях, починаючи з порушення регламенту. Вони бояться того, що... Ви великі законники, знаєте, вже б не говорити такого. Ми... Так, ви почали це. Вони бояться того, що сьогодні український парламент фактично діє не в інтересах України. Вони бояться того, що не виконуються зобов'язання, які взяла на себе влада, починаючи там від Мінських угод і так далі, і так далі, і так далі. Тому ось чого вони бояться, а не реваншу там когось. І я переконаний, що от прийде час, і вони дуже скоро скажуть, що іншого виходу, ніж повне перезавантаження, ніж вибори, вибори дострокові парламентські, ніж прихід не нових людей, а професійних людей у владу. Оце і є вихід в Україну. Зараз ви, Саша, потім... Так, спасибо. Мені кажется, із того, як я розумію Запад, що, і коли я спілкуюся з послами, наприклад, то їх з точки зрення політики більше всього устраює, або їм подобається, імпонує позиція самопоміч. Вони би хотіли, щоб самопомощь, в общем-то, выиграла выборы, и чтобы политика страны была то, что самопомощь хотела бы проводить. Но они понимают, что самопомощь слабая, и особенно вот в этом парламенте очень сейчас странно, самопомощь, Сараид, самопомощь не может взять. Но наоборот, это, говорит, у них недостаточно Запад голосов. Давит на самопомощь. Они на них давят, но в принципе, с политической точки зрения, самопомощь их устраивает больше всего. Но нужно играть в реал-политик, когда нужно договариваться со всеми, нужно находить какой-то баланс. Это то, что Запад делает, потому что альтернатива хаоса их очень не привлекает. Им нужно как-то сбалансировать, чтобы... Они боятся следующих выборов, они боятся, что страна поменяет западный курс на пророссийский курс. Это их отпугивает очень сильно. Это была бы серьезная неудача с точки зрения любого западного политика, особенно если он сейчас идет на выборы. Они боятся, что в стране будет хаос, и иммигранты из Украины начнут передвигаться в Западную Европу. Это их очень пугает. И они выбирают стабильность, и они пытаются как-то влиять на ситуацию, ожидая, что будет хорошее какое-то развитие, приемлемое для них. Но они это не делают сильно, они не делают это агрессивно. И, в общем-то, стабильность, которая сейчас есть, их, в общем-то, устраивает. Они закатывают глаза, когда они слышат о реформах, они понимают, что реформ здесь нету, они хотели бы, чтобы этих реформ было больше, но это лучше, чем хаос, который может прийти, если поменяется правительство или если поменяются сильно как-то элиты. Понятно. Саша, Татьяна, я обещал Татьяне, тем более, что... Одно речение, и Татьяна сразу говорит. Я тільки не реагувати на Сашу, бо такі всі пізні. Я одно речення. Саша, я з усім згоден. Я з усім згоден, що ви сказали. Крім одного. На Заході точно не бояться, що Україна обере проросійський курс. Бо фактично зараз Росія є агресором, воює проти України. Про який проросійський курс може йти мова? Ви самі сказали, що виграє позицію. Ви сказали, що виграє. По-перше, я цього не казав. Бо я переконаний в тому,
що опозиційний блок, як і партія регіонів, як і всі ті, хто були біля Януковича, ніколи не будуть мати більше більшості в українському парламенті. Я не знаю. А я сказати, що опозиційний блок – це проукраїнська партія. Більше, ніж Народний фронт і багато інших партій коаліції. Секунду. Які давали команди Майдан розстрілювати. Що ти розказуєш? Подивіться на своїх. Татьяна, Запад, як вам відноситься? Балують чи все-таки давить, як говорить? Очень вони хотять вас. Госпожа Сираїд. Ви знаєте, от насправді я тут погоджуюсь із Сашою в тому плані, що для наших західних партнерів головне – це стабільність, прогнозованість і контрольованість. І якщо ми подумаємо, де найбільша стабільність, то найбільша стабільність на кладовищі. Якщо в нас ще далі буде залишатися уряд Яценюка, то буде скоро вся Україна на кладовищі. Окрім того, що хочу зазначити, колеги, хочу історичний екскурс нагадати. Коли починався Майдан і починався тиск на Януковича, що нам говорили наші посли, там, західні партнери і так далі подібне? Вони захищали Януковича, говорили, що краще такий президент, давайте з ним домовлятися і так далі. Зараз що вони нам говорять? Давайте краще стабільність, тоді нам буде зрозуміліше, кому ми даємо гроші і під що. Можна довго говорити, який був чи є міністр Айварас, хороший чи поганий. Наприклад, в мене, як в члена комітету з податкової політики, до нього є претензії, як до міністра економіки. Тому що, наприклад, по податковій реформі позиції жодної щодо зростання економіки, щодо підтримки бізнесу, в пана Айвараса не було. В Міністерстві фінансів була позиція, вона там могла подобатись бізнесу чи не подобатись підприємцям, але вона була. А Міністерство фінансів є орган, який відповідає за доходи, тобто в нього ця позиція була завідомо фіскальна. А за зростання економіки і, так би мовити, за адвокацію підприємців українських повинен був би виступити міністр економіки, економічного розвитку. Цієї позиції не було, тому тут я оцінюю його діяльність негативно. За що я йому вдячна, за що ми вдячні йому, в принципі, всі прогресивні парламентарі? За те, що він відкрив цю дискусію, він не легітимізував своїм відкликанням своєї заяви те ганебне засідання екстраординарне уряду, яке вчора ми всі спостерігали. Фактично, план спасіння Яценюка і продовження його діяльності ще на рік. От за це ми Айваросу дуже дякуємо. І, власне, ці його дії і знайшли підтримку у західних кредиторів. Наскільки я знаю, інсайт з МВФу був страшний скандал. Якщо ще зранку в них була одна риторика, то вже з вечора був страшний скандал, реакція на заяву Айвараса. І наш транш підвішений в підвішеному вигляді. МВФ не задоволений, тому що уряд постійно їми маніпулює. Вони обіцяють їм одне, вони записують в меморандум одні речі, які потім змінюються і не виконуються. І, власне, якщо давайте говорити... уточним, що ми говоримо о 2 мільярдах доларів, да? Так, ми говоримо про... були об'явлені, що Україні будуть дані після Давоса. Ми говоримо про третій транш, який зараз наші об'єднуються з четвертим траншем. Які насправді невідомо, чи взагалі зайдуть. І, зокрема, і позиція Айвараса в цьому напрямку теж стала вирішальною. Хорошо, невідомо, коли зайдуть, а відомо, скільки ми видержимо без нього? Сьогодні, виходячи із звіту пані голови Національного банку, у нас все добре з платіжним балансом. Так може нам тоді і транш не потрібен? Треба видати їй медаль. Ну давай, а якщо без шуток, скільки ми продержимося без транша? Олексій, ви не задумувалися того, що ми год запросто продержимося без транша, тому що в цьому році Україна повинна виплатити внешніх боргів з процентами 1 750 000 000, а на нинішнє час валютные резервы составляют 13,3 миллиарда долларов. То есть то, что мы без транша не выживем, и то, что мы, Украина загнется, это все просто сказки. Вот тут, кстати, другое. Какая экономическая правительство, кстати, экономическая политика нашего правительства? Вот я посмотрел внимательно бюджет на этот год. Так в этом бюджете черным по белому написано, что правительство в этом году намеревается взять в кредит 14,4 миллиарда долларов. То есть увеличить внешний долг на 14,4 миллиарда долларов за один год. Я могу просто сравнить с другими показателями. За время Януковича внешний долг вырос на 12 миллиардов долларов. За время
Ющенко на 15 миллиардов долларов. То есть получается, что за один год это правительство хочет загнать в кабалу украинскую экономику, как не удавалось за свое время действия двум предыдущим президентам. Хорошо. У кого другая точка зрения? Позвольте вопрос. Позвольте вопрос, поскольку все-таки тема выборов меня страшно волнует. Насколько реальны разговоры о том, что уже партийные силы, политические силы дали штабы. Команду формировать штабы? Организовали штабы. Да. Скажите прямо. Говорите прямо. Скажите прямо. Нет, это вы говорите штабы. Прямо. Самопоміч уже открыла штаб. Я вам открою секрет. В «Батьківщині» немає виконавчого секретаріату з певного часу. Він називається центральним виборчим штабом. Він у нас постійно діючий. І він у нас виконує функцію виконавчого секретаріату. Тобто «Батьківщина», маючи таку розгалуджену систему, якої немає жодна політична партія в країні, ми готові до виборів кожної миті. І це мусить бути кожна політична сила відповідальна, якщо вона планує боротися в країні за те, щоб їхню програму підтримувати, бути готові до виборів. Ми готові до виборів сьогодні, завтра, післязавтра, будь-коли. В реакцію на оці всі події політичної кризи скликала позачерговий з'їзд партії, який відбудеться 13 лютого в Харкові, де ми будемо вирішувати з нашими головами місцевих осередків, з простими громадянами. Власне, ми закликаємо туди всіх харків'ян і не тільки. Будемо вирішувати оці питання життя і смерті, перебування в коаліції, відставки уряду, подальшої долі держави. Ми готові до виборів, ми їх не боїмося. Більше того, ми готові, багато дискутуємо. Готові к виборам, це так. А от конкретно, коли запускається такий з'їзд, це старт, начало виборів у партії. Нічого поганого в виборах ми не бачимо. Да, це нормально. Тому що вибори – це оновлення. Якщо це політична криза, яка не може бути розв'язана в компромісний спосіб, спосіб переговорів і домовленостей внутрі коаліції, внутрі Ради коаліції. Якщо Рада коаліції не буде спроможна протягом найближчих 2 тижнів показати свою ефективну і злагоджену роботу, ми не бачимо нічого поганого в тому, щоб іти до людей, питати їх думку і у разі, якщо люди погоджуються на це, іти на перевибори. Понятно, да, Андрій. Андрій, я би ще сказати. Дивна річ. Дуже дивна річ, прошу всіх звернути на це увагу. Да. Сьогодні найбільше агітують проти виборів дострокових. Ті, хто боїться, це ясно, це очевидно. Але представники, по суті, двох найбільших партій сьогоднішнього парламенту – Народного фронту і БПП. Але що цікаво, як взагалі тема дострокових виборів стала от предметом такого широкого політичного обговорення? А не після заяв Яценюка і Авакова, коли вони сказали, що або ми при владі, скільки там ще років, не знаю, десятиліть там і так далі, або в країні апокаліпсис, а дострокові вибори – це все, це кінець і так далі. Тобто вони перші почали використовувати тему дострокових виборів, вони перші її підняли, і саме в темі шантажу, і того, що або ми, значить, тут обнуляємо ситуацію. Тому, по-перше, я вважаю, що дійсно дострокові вибори – це не є катастрофа, це не є апокаліпсис. Це один із абсолютно легітимних варіантів виходу з політичної кризи. Це перше. І друге, що давайте все-таки припинимо шантажувати країну і погрожувати всім апокаліпсисом через кучку збанкрутілих політиків. А яка гарантія? Вони мають піти. І я наголошую, що 16-го, і, до речі, не забуваємо, не треба зараз говорити про там заворушення якісь, бо я знаю, що це улюблена метод залякування, там розказувати, що зараз вийде на будь-які протести, значить, ти вже все, ти рука Кремля, ти тут заворушення влаштовуєш. Але я вважаю, що суспільство теж повинно показати свою точку зору. І якщо треба буде, умовно кажучи, шляхом, скажімо, масової підтримки показати, що вже дістало і цю далі терпіти політичну змову неможливо, то я думаю, це теж абсолютно легальний і легітимний спосіб це зробити. Євгеній, дайте хвилину часу. Про шантаж. Ну, дозвольте, дивіться. Дайте мені шантажувати. Дивіться, ніхто не буде шантажувати. Протягом року «Батьківщина», «Самопоміч», ряд інших політичних сил розказують про перевибори і так далі. Я ще раз постійно кажу, Народний фронт нікого не шантажує. Нікого. Ми взяли відповідальність за ситуацію. Раз. Ми не подивилися на рейтинги. Це правда. Два. Тому що Яценюк не бігає за рейтингами.
Бо якби він бігав за рейтинги, він би не йшов би на можливо, не бігає. Ігор, хотів спросити вас, от ви постійно говорите о том, що ви взяли на себе політичну відповідальність. Ви злякалися людей. А що другі члени коаліції не взяли на себе політичну відповідальність? Так, дійсно не взяли. Тому що на сьогоднішній день вони, дайте доказати, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, і самопоміч, і батьківщина, яких я поважаю, але не хочуть брати відповідальність за ситуацію в країні. Не хочуть. Вони хочуть так. Там, де погано. Ні, вибачте, ви голосували за уряд, де був ваш представник, де було двоє батьківщини. Це наш уряд. Вони розказують так. Там, де погано, ми не хочемо. Там, де ситуація дійсно економічна, військова і так далі, де треба розгрібати, ні, ми будемо критикувати. А там, де є невеличкі успіхи, ми будемо показувати, що ми є. Це не відповідальність. Ігор, ми не хочемо бути шермою вашої корупції. Це, на жаль, популізм. Ми не хочемо бути шермою для вашої корупції, яку ви розвели. Коли ти не дивишся на рейтинги, проблема. Коли ти думаєш про країну, один тебе відсоток чи 25. От і все. Ігор, ви самі тільки що проговорились. Там, де є невеличкі успіхи. Проблема просто в тому, що общество ждало від вас других не невеличких, а дуже великих успіхів. Але ситуацію треба розділяти всім. Ви так не думаєте о рейтингах, ідіть на вибори, платіть по счетам і смотрите, що ви зробите. Чому ви не слухаєте український народ? Чому ви дивився опитування? Так само парламент і президент, і прем'єр-міністр мають однакову підтримку суспільства. І президента, напевно, треба перебирати. І всі інші. Парламент пропонує вибори і президента провести. Так, в тому числі. Друзья мои, про відповідальність. На самом деле у нас политики научились говорить эту фразу, которая давно заговорена. Вот мы берем ответственность. Друзья мои, я хочу вам сказать один критерий, скорее всего, для зрителей. Что такое ответственность по-политически? И когда действительно можно верить, когда человек говорит, берем ответственность. Это означает, если год нет реформ, то политическая партия уходит вся в отставку и говорит, мы ответственны за свои действия. И складая 80. Любой политик, если это не расстрел, то это отставка. А когда отставки нету, то это и есть безответственность, друзья мои. І складання 80 мандатів Народного фронту, який має таку саму довіру у Верховній Раді. Взяли ви і зробили, показали відповідальність політичну. Олег, вибач, я сижу, слушаю, а в нас рада, одно все плохо. В Україні... Слушайте, а давайте я розкажу щось хороше. Ну, є у нас хороше, на самом деле. Анекдот. Є хороше. Наприклад, сьогодні закінчила працювати комісія по відбору антикорупційних прокурорів. Я можу чесно сказати, що сьогодні закінчила працювати. І сьогодні відбрані перші 12 чоловік. Специальную антикоррупционную прокуратуру. И с 17 февраля они приступают к своим обязанностям. И с 17 февраля мы, надеюсь, начнем наблюдать процесс расследования коррупционных проблем Украины. Их более чем достаточно. Потому что те самые кредиты, про которые говорили, их отдавать надо. И не факт, что мы и внуки наши отдадим. А как возвращать? За счет чего? За счет еще большего поднятия налогов. Ну, давайте реально говорить. Нереально. Невозможно это сделать. Смотрите, МВФ нам говорит, поднимите налоги, поднимите пенсионный возраст, сделайте все по максимуму. Отлично. Хорошая идея. А кто говорит? Господин Билич, который что сделал в Словении? Когда ему МВФ говорило поднять налоги, он опустил максимально налоги и сделал классический европейский офшор. С Германией, с Голландией, он конкурирует, с Словенией, с Голландией, приехали производители и начали делать. Собирать машины, собирать электронику, собирать... Машины собирают. Словакия, что? Словакия. И по полной праве. И самое главное, что МВФ потом сказал, ну ой, да, нас не послушали, а страна вылезла из долгов. Но для этого нужно бы иметь три вещи. Стратегию, план реальных действий и быть... не на словах, а на деле патриотом своего государства. Хорошо. Все-таки, если говорить о судьбе правительства, одну секундочку, у меня вопрос, вот, прежде всего, к Ивану. Президент Порошенко после той самой встречи, или даже во время ее, с послами Большой Семерки, сказал, что правительство должно быть немедленно перезагружено. Вы можете прокомментировать, на ваш взгляд хотя бы, что он имел в виду? Если это не отставка правительства, то какая может быть перезагрузка? Ну, у нас дискуссия щодо зміни окремих міністрів вже точиться досить багато.
У нас досить багато міністрів подали відповідні заяви. І це питання коаліції, власне, яка призначала цих міністрів. Президент звертається, власне, до парламенту. Давайте, якщо ви не можете співпрацювати з тими людьми, кого ви делегували в уряд, призначте нових. І це є фракція відповідальність. Народний фронт каже, ми взяли на себе відповідальність. Я хочу нагадати, наприклад, що від нашої фракції було делеговано щонайменше 11 міністрів в уряд. І так само це спільна відповідальність. Це і від Самопомічі, і від Батьківщини. Не треба говорити про окремо взяти відповідальність, вішати за себе за це ордену. Їх команди повинні залишатися. Получається, що інші міністри не реформатори. І прізвище не названі. І хто буде наприділяти? Ви знаєте, що по цьому оказався реформатором і не реформатором? Називали, так сказати, як кандидатами на виход. У нас взагалі навіть в Верховній Раді зараз пішла тенденція робити антикорупційні платформи. Хто туди входить, то антикорупціонери, все решта корупціонери. От що цікаво. Ні, так ви нам об'ясніть, президент говорить, а повний перезагрузки парламенту или оточечний? Правительство. Президент загалом сказав, що питання уряду – це питання коаліції. Якщо коаліцію не влаштовує уряд в цілому, чи окремо взяті міністерства, коаліція може прийняти відповідне рішення. Нехай приймає, нехай домовляється. Є 4 чи 5 фракцій коаліції, можливо, буде менше, можливо, більше, можливо, ми будемо працювати в тому самому складі. І давайте брати на себе відповідальність. Не подобається вам реформа Квінташвілі, чи він нічого не робить? Давайте пропонуйте кандидатуру. Скільки фракцій в коаліції? 4 чи 5? Ви що, не знаєте, скільки фракцій? Партія на шляху. Ви знаєте, на мій погляд, де-факто 5. Вернеться зараз, буде повна коаліція. На мій погляд, де-факто 5, тому що, коли ми бачили голосування за бюджет, було 263 голоси. Це злочинним блоком. Перепрошую, з радикальною партією, яка вийшла від цієї дати. Залишка Мащенка блоку, партнери інші, відродження і воля народу. І Батьківщина, яка теж колишня, теж не голосувала. Батьківщина не голосувала за бюджет. І на цьому тижні, в четвер, який має бути самим продуктивним днем, ми знаєте, що героїчно робили? Півдня. Ми героїчно виправляли те, про що ми попереджали перед Новим роком, що бюджет, який внесений непрофесійно, в останній момент, він відповідно, не відповідно до процедури розглядається. Ми його будемо правити весь наступний рік, бо він абсолютно неправильно складений. Ось пройшов місяць, і ми вже це робимо. Повертали до життя ПТУ. Тому що залишили ПТУ без жодної копійки. А деякі що назвали градов? Батьківщина голосувала за ці зміни, ні? Батьківщина голосувала за ці зміни. Але Батьківщина, які стосуються бюджету, підтримала. Батьківщина голосувала за ці зміни. Так само, як Батьківщина голосує за всі ті речі, які йдуть на користь Україні, але Батьківщина не голосувала за бюджет в кінці грудня, вночі, в четвертій годині, бо це був антисоціальний бюджет і антидержавний. Перед Новим годом говорили, що будуть міняти бюджет, дорабатувати бюджет і так далі, а зараз на фоні всього происходящого про це по-моєму забули. Так, послухайте, дуже проста річ. От таке, наприклад, місто як Острог, де є ПТУ, коштує на рік в Рівненській області утримання ПТУ в Острозі 11 мільйонів гривень. Ви молодці, ви спасли ПТУ тільки тому, що 14 мільйонів гривень. Работники сфери образования прийшли в Київ. Це треба було виправити. І це зробились депутати. Всі фракції голосували одноголосно. Але хіба не можна було, якщо цей уряд такий професійний і подає такі професійні документи, зробити це нормально, подавши реальний бюджет в строк, як це передбачено Конституцією до 15-го року. Наполягає на перегляді бюджету. У мене вопрос ко всім, поки у нас буквально несколько минут остається. Хто-нибудь може сказати? А ведь получен отчет правительства? Сначала его должны... Пять штук. Пять. Получили? На справке 426 минут. Звіт сквозь сльози. Звіт уряду – це велика неправда. Називається повна профанація звіту. Там звітом і не пахне взагалі. Там плани про те, що вони знову щось почнуть робити через наступних 25 років. Це не звіт, це сором. Я можу сказати коротко по економічній політиці. По охороні здоров'я там повний провал. Наприклад, уряд собі записує в досягнення скорочення податків з 22 до 9, хоча насправді їх є 11, і це було зроблено в 2014 році, а звіт за 2015 рік. Або уряд собі записує в досягнення прийняття законодавства про трансфертне ціноутворення, але це депутатське законодавство. Або уряд собі записує в досягнення зниження єдиного соціального внеску. Але це, знову ж таки, депутатське законодавство. Яке вибивали з кров'ю, просто вибивали з кров'ю на тих переговорах про бюджет. Нічого не пише про те, що інфляція була не 13, а 44%. Про те, що кожна сім'я збідніла втричі. Уряд про це не пише. Тому опозиційний блок звертається до всіх партій коаліції. Поки ще є цей парламент. Давайте переглянемо бюджет.
давайте індексуємо мінімальну пенсію і мінімальну заробітну плату. Хоча б на рівень реальної інфляції, яка буде в цьому році. Давайте 62 мільярди, які додатково тільки на реальній інфляції з'являються в сьогоднішній частині, віддамо сьогодні людям. Це найголовніше. Чому західні посли хвилюються? Да? От послухавши це все, я вам хочу сказати, я хвилююсь більше, ніж західні посли. А вони, мабуть, вже Карвалол там і Велокардін приймають. Роздамо все всім в невизначеній кількості. Не все всім індексуємо мінімальну заробітну плату для бюджетників і пенсію для людей. Кому всім? А звідки ж вони візьмуть це все? З бізнесу? З бізнесу вони знову хочуть стягнути. Та не з бізнесу. Реальна інфляція. Не подав звіт уряд погано. А буде 25 мінімум. Не подав звіт уряд теж погано. Подав звіт уряд, сказав, що зменшили податки – погано. Сказав би, що не зменшили – теж погано. Це не дискусія. Це не дискусія по політиці конкретній, шановні колеги. Так, ми мали б продискутувати про політику економії, зокрема, бюджетних видатків. Ви вважаєте, що уряд щось перевитрачає? Давайте обговоримо, вкажіть, що. Скоротили на 30% на видатки на державних закупівлях. Ми внесли проєкт закону. Давайте вносимо його на розгляд Верховної Ради, дискутуємо. І я переконаний, що ми знайдемо найбільш об'єктивне рішення. Але чому цей проєкт закону свідомо коаліція не вносить на розгляд парламенту? Ми цього вимагаємо. І закінчуючи. Самих перших місяців роботи цієї коаліції було зрозуміло, що дострокові парламентські вибори невідворотні. Зупинити політику двох останніх років депопуляції і деградації української нації можна тільки повним перезавантаженням влади. Відворотні чи невідворотні, Борислав, як ви вважаєте? Шановні колеги, та можновладці, я хочу вам нагадати, що за два тижні буде роковина Небесної Сотні. Поміркуйте так для себе. Свари, чвари, відставки. Що ви будете казати людям? Як ви будете їм в очі дивитися? Я теж потрібно, мені теж треба думати, що казати. І я можу сказати, що буде соромно. Всім буде соромно. Отже, коли будемо спілкуватися з людьми, пам'ятайте про те, що ми всі прийшли після крові. І вона ще не розрахована. Ми не розрахувалися за це. Пам'ятайте про це. А далі можемо про бюджет поспілкуватися. Господа, спасибо большое. Наше время подошло к концу. Встретимся в этой студии через неделю. До свидания.